Челсі та Перемач представляють. Сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Перемач. Друзі, вітаємо вас. Український чемпіонат триває. Шостий тур. І попереду у нас поєдинок «Динамо» та «Руху». Трансляцію ви зможете подивитися наживо у нас одразу після передматчевої студії. Тому долучайтесь, ставте вподобайки. Давайте максимально розкачувати цей ефір, який з вами до матчу проведуть Олександр Новак та мій колега Вадим Адаменко. І також, друзі, не забувайте заряджати улюблені клуби на перемогу. Вболівайте за український чемпіонат разом із нашими партнерами «Перемач». Усі потрібні посилання зможете знайти або ж у трансляції, або у чаті нашої трансляції, або у закріпленому коментарі. Так, друзі, усім вітання. Київське «Динамо» сьогодні спробує реабілітуватися перед власними вболівальниками та і перед собою за поразку французькому «Рену», таку прикру поразку. Але, друзі, давайте перед початком не забувати, завдяки кому взагалі ми зараз можемо дивитися футбол, дивитися чемпіонат України, взагалі його проводити. Це завдяки нашим Збройним силам України. І давайте допомагати їм фінансово, хто як може. Ви бачите QR-код в кутку екрану, також є посилання в описі до цієї трансляції. Ми допомагаємо нашому 215-му батальйону Збройних сил України, які зараз перебувають на Бахмуті, перед якими зараз стоїть дуже непроста задача, але задача, яка рано чи пізно точно буде виконана, це деокупація всіх наших територій. Тому давайте задонатимо їм хоча б хто скільки може, їм потрібно дуже багато чого. Основне – це рації та тепловізори, тому навіть ваш донат в 10 або 100 гривень, а краще більше, там 1000 гривень, допоможе нашим військовим. Донатьте впродовж всього ефіру, будемо вам вдячні. «Динамо» гратиме проти «Руху». Давайте одразу розпочнемо з коефіцієнтів на цей поєдинок. Зрозуміло, що київське «Динамо» фаворит цього матчу. Коефіцієнт 1.31 в той час, коли на перемогу «Руху» дають 10 і 5.2 на нічию. Ну, справедливий, звісно, коефіцієнт, але ми всі розуміємо, що на київське «Динамо» коефіцієнт міг бути набагато меншим. Але враховуючи їх форму в останніх матчах, напевно, 1.31 – це вже непогано для «Динамо». Ну, знаєш, це словосполучення «Динамо» – фаворит матчу дуже небезпечно у цьому сезоні. Ти от сказав про реабілітацію. Виходить так, що увесь старт чемпіонату – це суцільна реабілітація для «Динамо», бо що не матч Єврокубків, то провал на провалі виходить у команди Луческої. Сьогодні, що цікаво, є ротація у стартовому складі. Надав декільком важливим футболістам з основи Мірча Луческого перепочинок, і так розумію, є у нас вже склади. Можемо зараз поглянути, що там у стартовій одинадцятці у київського «Динамо», у львівського «Руха». Якщо говорити про «Динамо», про ті сюрпризи, які є сьогодні в основі, це те, що Вівчаренко з'являється ліворуч в обороні, так само грає Олександр Тимчик у старті. В центрі оборони Сиротай, Забарний, Денис Попов. Це було очікувано. Сьогодні не потрапляє до основи. В півзахисті Шепелів, Сидорчук, опорники, Буяльський під нападником, фланги незмінні, Кабаєв, Циганков, попереду Бєсєдін, ну і Дениса Бойка, я також не згадав, голкіпер київського «Динамо». Сьогодні в основі ось такі часткові сюрпризи від Луческу. Зміна в обороні, в першу чергу, ось тут Вівчаренко, Сирота, Тимчик, три нові захисники. Ну і у львівського «Руху» теж є одна лише зміна в порівнянні з матчем проти «Вереса», який закінчився рахунком 2-2. Сьогодні на воротах уходить Юрій Паньків, два центральні захисники – Роман Дідик та Денис Слюсар. Праворуч в захисті зіграє Віталій Роман, ліворуч – Ростислав Лях, два опорники – Марко Сапуга та виходить Олексій Довгий замість Валерія Федорчука, який грав у старті проти «Вереса». На позиції десятки вийде сьогодні Талес Бреннер. Праворуч вінгера зіграє Богдан Бойчук, ліворуч Соломон Отабор. І попереду незамінний поки що «Руха» Юрій Климчук, футболіст, який номінально не є форвардом, центр-форвардом, але вже увесь цей чемпіонат виходить саме на цій позиції. Є кадрові проблеми у Леоніда Кучука. В такому складі виходить «Рух». І давайте от одразу подивимося на флеш-скорі турнірну таблицю. Київське «Динамо» у другій половині турнірної таблиці 10-те місце посідає, хоча має матч в запасі.
Львівський Рух завдяки перемозі над Луганською Зорею та завдяки нічиї з Вересом зараз не знаходиться у зоні вильоту, але дуже-дуже близько, ситуація дуже хитка насправді. І сьогодні для Руха нічия буде, ну, напевно, перемогою в протистоянні з київським «Динамо». «Динамо», звісно, потрібно перемагати, повертатися до вершини турнірної таблиці, адже, звісно, такі результати не очікують, не відповідають їхнім амбіціям. Ну і давайте подивимося список бомбардирів. Вже, в принципі, 5 матчів, 5 турів позаду, вже 6-й тур у нас триває. Є в нас явний лідер. Сьогодні Артем Довбик вийшов на першу позицію лідерських перегонів після хитрику у ворота Луганської «Зорі». На другому місці залишається Талес Бреннер, який в матчі проти «Зорі» також зробив хитрик. Бідна «Зоря». Так, «Зоря», до речі, так, хитрики лише отримує. Бачимо, що серед «Динамо» в УПЛ найкращим бомбардиром досі залишається Віталій Буяльський, у якого лише 2 м'ячі. Ми бачимо, цікава боротьба, і знову Довбик в цьому сезоні один серед лідерів бомбардирських перегонів. Ну, ти одразу одну з проблем «Динамо» розкрив. Найкращий бомбардир команди – лише 2 забиті м'ячі, причому це Віталій Буяльський. Тому ось так от команда Луческу залежна саме від Віталія в атаці. Ну що ж, про реабілітацію, те, що ти починав, про Рен, давайте згадаємо, яким був цей поєдинок. Розпочнемо із загальних цифр. Що награли команди? Якщо говорити про «Динамо», то фактично нічого не награно, окрім несподіваного забитого м'яча, де Бесідін аж з переляку п'ятою передачу віддав. Лише один гольовий момент за увесь матч у київського «Динамо», 3 удари в площину. Хоча награли от на свої 0-9 м'яча, тому цей гол, ну, десь плюс-мінус виглядав заслуженим, якщо говорити про весь поєдинок. Але Рен, ну, те, про що я ще перед матчем говорив, пам'ятаєш, твій оптимізм, що може «Динамо» скористатись проблемами в захисті, але, ну, Рен вдома – це страшна сила, тим паче на фоні такого слабкого «Динамо». І те, що відбувалось перші півгодини, ну, це було насправді очікувано, всі ми цього чекали, і Рен просто затоптав команду Луческу. Напевно, можна відзначити володіння м'ячем в першому таймі, тоді показник дійшов до 54%. Це стало певним чином, можливо, здивуванням, але ефективність, звісно, цього володіння м'ячем, ми ще подивимося це на цифрах, далі в графіках. Загалом, яке враження київське «Динамо» по цьому матчу склало? «Динамо», звісно, всі розуміли, що андердог цього поєдинку. Хоча, давайте будемо, напевно, відвертими, «Динамо» не виглядало як хлопчики для биття, «Динамо» тримало темп, «Динамо» намагалося дійсно грати в футбол, і ось ця, напевно, помилка навіть Попова, коли вони за рахунок передачі хотіли вийти на 89-й хвилині з оборони, свідчило про те, що «Динамо» намагалося дійсно грати в футбол, десь не вистачило досвіду, і, ну, дійсно є багато факторів, про них ми зараз поговоримо. Ну, про досвід я не погоджуюсь, тому що третій сезон поспіль Єврокубках, той самий склад, і на відміну від того ж таки Рена, так, команда в 2 сезони кардинально змінила свій підбір футболістів, але, ну, не знаю, на рахунок «Динамо», що сказати по Єврокубках, тому що з одного боку складається ілюзія, от ніби з «Фанером» пропустили вже в компенсований час. З «Реном» теж на останніх хвилинах. І виглядає так, ну, ніби дуже близько були до очок, але насправді, ну, просто на відстані кількох світлових років було «Динамо» до очок. В обох поєдинках програло тотально по усіх статтях. Ну і от цифри, будь ласка, максимально показові. Ну, дуже багато бруду, напевно, вилилося на Дениса Попова. Хотілося б трохи підтримати, тому що такі випадки бувають, бо у багатьох футболістів, у багатьох професійних спортсменів у їхніх кар'єрах. Хочеться дійсно його підбадьорити, але все одно хочеться зробити, хочеться, аби гравці зробили висновки з таких помилок. Ну, не можна, коли ти граєш 1-1 проти сильного суперника у них вдома на 89-й хвилині ось так виходити з оборони. І тут питання не лише до Дениса Бойка, питання і до інших гравців, хто як відкривався. Питання до того ж Дениса Бойка, який вводив м'яч Попову. Адже, ну, ти розумієш, що в тій зоні, де знаходиться Попов, по тому флангу якраз знаходиться більшість гравців суперника, ти туди вводиш м'яч, і Попов себе вже під лівою ногою неробочою заганяє у фланг. Інших виходів не було, тому так от і склалося.
Ну, що цікаво, до речі, я не хочу виправдовувати помилки Попова, але давайте пригадаємо, сирота, матч з Бенфікою, матч з Фенером, було дуже багато результативних помилок, і той же Забарний привозив, але чогось так все скинули на Попова, зробили з нього цапа відбувайла. Усі захисники Динамо в цьому сезоні помилялись дуже багато, так, Забарний найменше, але говорити про надійність, ну, на жаль, не доводиться. Давайте далі по матчу з Реном подивимось наступну графіку, шкала Instat-індексу, яка насправді покаже, наскільки далеким було Динамо від того, аби щось набрати в цьому матчі. Не було жодного відтинку цього поєдинку, де Динамо, ну, бодай би максимально наблизилось за показниками до Рена. І от перший тайм, так, ми говоримо про те, що Динамо більше м'ячем володіло, але подивись на ефективність цього володіння. Рен просто тотальна перевага за ефективністю, за, власне, корисними діями на полі. От мені цікаво, подобається також відрізок з 30-ї по 45-ту хвилину. На інших показниках на платформі Instat було видно, наприклад, там гольові моменти, удари по воротах. От якраз цей відрізок 30-45 київське Динамо показувало непогані показники, але от індекс Instat демонструє, що ефективність цих показників була не надто в високому рівні. І, власне, ми бачимо, що впродовж цього матчу київське Динамо все-таки поступалося Рену, і перемога Рену все-таки справедливо, давайте покладемо руку на серце і зізнаємося, що 1-1 це, напевно, ну, відскок, напевно, для київського Динамо був би. Ну, давай далі подивимось одразу ж те, про що ми говорили, про м'яч, в яких зонах він перебував найчастіше. І тут теж дуже показова ситуація, бо що в останній третині Рена із 90 хвилин м'яч перебував, ну, всього лише майже 11. Динамо фактично вдвічі більше. І, ну, тут знову ж таки ми говоримо про те, що ось ця ілюзія, нібито втратили перемогу на останніх хвилинах, вона абсолютно не відповідає картині дійсності і те, що Динамо тримав. А в другому таймі саме це відбувалось. Динамо просто трималося і намагалось вижити. Ну, також нам зараз в коментарях пишуть стосовно Микити Бурди, що він недооцінений центрбек, якщо ми вже затронули тему захисників Динамо. В плані виходу з оборони, от цікаво поговорити, чи не неправильно було б, наприклад, Забарного і Бурду ставити. Наприклад, Бурда має той же більше досвіду в матчі такого рівня, як проти Рена. Можливо, дійсно, проти Рена якраз його було поставити. Або, наприклад, сьогодні, чому Бурда зараз відновлюється після травми, чому через такий матч, як проти Руха, не набирати форму потрохи. Тут теж такий вибір від Мірчі Луческу. Взагалі дуже цікава доля самого Микити Бурди. Давайте рухатися далі, подивимося напрямок передачі київського Динамо в матчі проти Рена. Ось така статистика. Ми бачимо, що одна з найчастіших дій – це якраз передачі від Дениса Бойка на Дениса Попова. Були, ми бачимо, і більшість цих передач, топ-5 найпопулярніших взаємодій на половині поля Динамо. Тобто дуже мало було просування вперед. Були переходи у фінальну третину, були переходи через центр поля, але стосовно от просування вперед з м'ячем конкретно, заходити у штрафний майданчик, усього у Динамо було дуже мало. Ну, за весь матч 5 точних передач у штрафний майданчик. 5, Карл! Ну, дійсно, так і є. І ми бачимо, намагалися більше через лівий фланг грати. Тут це очікувано, тому що на лівому фланзі у Рена грав Мартен Тер'є і теж дивився на статистичних показниках, що якраз більшість атак Рена йшло лівим флангом, тобто через Кенджору та через Циганкова. Хоча за ефективністю дій, якщо лівим флангом Рен більше атакував в 2 рази, то точність ударів із того і з іншого флангу була однакова. Тобто ми робимо висновок, що Дубінчак на своєму фланзі не допрацьовував. Можливо, десь дійсно цьому гравцю зараз не вистачає певного досвіду. Ну і цікавий коментар після матчу дав Мірча Луческу, наставник київського Динамо. Там він знову трохи скаржився на логістику, яка зараз присутня у київського Динамо. Також він розповів про помилку Дениса Попова. Ну і таке коротке резюме стосовно матчу з Реном. Давайте послухаємо. А
Дуже прикро, що ми програли. Добре почали гру, демонстрували хорошу техніку та швидкість. Нам вдавалося впоратися з атаками суперника. Але наприкінці матчу ми втратили концентрацію, як вже траплялося в матчах із Фенербахче і АЕКом. У майбутньому ми маємо виправити ці помилки та бути абсолютно зосередженими. Ми весь час перебуваємо в дорозі, переїжджаємо між Львовом, Краковом та іншими містами. Тому у нас немає можливості цілком зосередитися на підготовці. Але в такій складній ситуації ми докладемо всіх зусиль, щоб досягти позитивних результатів. Заміна Попова була виховним моментом. Він припустився помилок, які недопустимі для професійного гравця. Він тричі намагався робити передачі на Сидорчука, якого накривав опонент. У цих моментах ми втрачали м'яч, і Рен отримував можливості для дуже небезпечних контратак. Можна робити діагональ із центру поля на фланг, але діагональ із флангу в центр може призвести до перехоплення м'яча суперником і гольового моменту. Ну, ось такі аргументи, чи то виправдання від Мірчі Луческу, сприймайте їх на ваш розсуд. А ми можемо подивитись на календар, те, власне, про що багато говориться останнім часом, наскільки щільним є ось цей розклад поєдинків «Динамо», і тут, ну, з орієнтованими датами, так, після матчу з «Шахтарем», ми саме так можемо прикинути, сьогодні рух, далі, 13-го, в Польщі матч проти Рена, після цього повернення до України матч у Львові проти Шахтаря. Далі Металіст, Ворскла, АЕК. Причому там два тури в один тиждень буде в чемпіонаті України. Тому знову ж таки ось ця історія через 2-3 або через 3-4 триває. І тут, ну, так можна зрозуміти, Динамо важко. Але в такій же ситуації і Дніпро-1, і Шахтар, усі єврокубкові команди грають в такому графіку. Щоправда, окрім Шахтаря цього туру, який свій поєдинок із Львовом переніс. 18 днів і 6 матчів, тобто матч кожні 3 дні. Дійсно, насправді важкий календар, але ж знову ти правий, що і у Дніпра-1, і у Шахтаря аналогічні ситуації, і київські Динамо домашні свої матчі, та загалом всі матчі чемпіонату України Динамо грає у західній частині України, тому там до кордону автобусом, питання дійсно на кордоні яке, і потім до Польщі виїхали, зіграли з Реном, повернулися. Окей, рухаємося далі, давайте подивимося огляд матчу, останнього матчу Динамо на Львів-арені. Грали вони проти футбольного клубу Львів, 1-0, мінімальна була перемога. Теж матч, який дуже важко було дивитися, якщо ти нейтральний вболівальник, стосовно якості гри. Динамо тисло, Львів сидів в обороні, нічого нового ми не бачили. І знову ми бачимо, що Динамо впирається в ту проблему, що їм важко долати щільний низький захист суперника. Лише один м'яч у цій грі ми побачили від Віталія Бояльського, ось власниця атака, чудовий асист від Віктора Циганкова. І так був забитий єдиний м'яч у цій зустрічі. Ну, єдиний м'яч, і більше того, це єдиний справді гольовий момент у Динамо за всі 90 хвилин. Дійсно, в позиційній атаці при великій кількості захисних футболістів Динамо дуже мало креативу, дуже мало швидкості. Ти сказав про нейтральних вболівальників. Не дуже розумію, для чого нейтральним вболівальникам псувати собі нерви, дивитися матчі київського Динамо. Адже, ну, важко за цим спостерігати, дуже складно. І моментами з'являється відчуття, що ось ці футболісти просто не хочуть грати в футбол, хтось їх змушує, хтось їх там з-під палки виганяє на поле, і вони, ну, вже від того, що нікуди подіти, змушені грати. Ну, от таке складається враження, немає бажання, немає десь моментами характеру навіть, немає мотивації у цього Динамо. Що з цим робити? От в чому запитання. Якщо сьогодні, знову ж таки, буде та ж сама історія, якщо команда не буде злою, якщо команда не буде по-футбольному агресивною, ну, тоді я вже не знаю, які кардинальні методи можуть щось змінити. Чомусь вангується, що сьогодні Динамо так само складно буде, як і в матчах проти Мина і проти Львова. Зазвичай наші команди після Єврокубків та й перед Єврокубками проти аутсайдерів дуже важко грають, особливо коли аутсайдер сів, розраховує на контратаки. А сьогодні ми у Руха маємо таких футболістів, які можуть дійсно втекти класно. Їм потрібен простір. Є Талес, є Соломон Отабор, які дійсно за рахунок своєї техніки можуть киянам дуже багато пропонувати.
проблем створити. Тому Динамо сьогодні дійсно очікує дуже важкий матч, і враховуючи стосовно Кабаєва, що хотів сказати, що ну поки що видно, що важко цьому гравцеві. Дуже часто, коли він приймає м'яч, тормозить темп своїх атак київського Динамо. Мені здається, у грі проти Руха, який буде багато оборонятися, це теж буде дуже складно для Динамо. І давайте подивимося матч Руха, огляд проти Луганської Зорі. Цей матч був декілька турів тому, але саме в цьому матчі Талес Бреннер зробив той вже легендарний хитрик, перший хитрик у своїй кар'єрі. І, власне, завдяки цьому хитрику він зараз є одним з лідерів цих бомбардирських перегонів. Луганська Зоря, яка почала чемпіонат дуже непогано, вона обігрувала і київське Динамо, але ось осічка проти Руха, ми бачимо, дуже погано зіграло на команду Патріка Ван Лювена. Сьогодні вони програли Дніпру 3-0. Рух здивував дійсно у цьому матчі, і тут потрібно відзначити саме Талеса Бреннера. Також сподобався дуже в цьому матчі Соломон Отабор. Не дивно, що сьогодні ці футболісти виходять в основі. Талес Бреннер, який і сьогодні, я думаю, цілком може відзначитися забитим м'ячем. Ну і Зорею Рух зіграв на своїх сильних сторонах і водночас на слабких сторонах Зорі. Адже попри те, що до Руху Зоря підходила без поразок, без фактично втрат очок, але ті перемоги Зорі на старті, вони не були, так мовити, повноцінними. Дуже багато команда віддавала ініціативи супернику. І як тільки Зоря отримала в опоненти дуже організовану позаду команду і водночас команду, яка добре контратакує, яка знає свої ролі в атаці, де чітко розподілені зони впливу футболістів атаки Руху. І ну плюс трошки фарту, ми одразу ж побачили величезні проблеми у Зорі. І якщо здавалося, що з Рухом це десь несподіванка, велика сенсація, то наступні матчі з Кривбасом і сьогодні з Дніпром-1 показали, що в цієї Зорі в обороні дуже багато проблем. От ми дивились з тобою турнірну таблицю. Якщо там звернути увагу на пропущені м'ячі, то Зоря пропускає більше, ніж остання команда чемпіонату. Це теж показовий момент. Так, вони забивають багато, але лише шостий тур, а там вже під два десятки пропущених м'ячів. Ну, це занадто як для команди, яка хоче отримати місце в Єврокубках. Ну, Рух теж пропускає немало. В шести останніх матчах чемпіонатів України Рух пропустив 9 м'ячів. От, власне, 6 матчів вони пропускають стабільно. Ми бачимо третій м'яч Талеса Бреннера в цьому матчі. Ну, це дійсно стало неочікуваністю, коли один з фаворитів чемпіонату, Луганська Зоря, поступається на той момент аутсайдеру Львівському Руху. Ще й з таким рахунком, правда, один гол вони потім, звісно, відіграли. Стосовно Руху, ця команда, ну, напевно, не стане неочікуваністю, що сьогодні Рух дуже мало буде атакувати позиційно, дуже мало буде переходити на половину поля київського Динамо, тому що як тільки Рух починає грати позиційно, у них дуже багато проблем і дірок в захисті з'являється. І ось ця гра від другим номером для команди Леоніда Кучука зараз, ну, вона реально підходить, тому що команда, яка з самого початку чемпіонату як один з аутсайдерів вважається, дійсно грати краще другим номером їм, і в цьому матчі в них дійсно є всі можливості, аби хоча б один-два м'ячі забити. Щодо пропущених м'ячів, чомусь здається, що Динамо сьогодні, якщо і заб'є, то можливо один-два м'ячі, це буде якась мінімальна перемога, але для самого Динамо цей матч може бути дуже таким багатостраждальним, як на мене. Ну, треба згадати загалом, як грали усі команди Кучука, які він тренував в Україні. Кучук – це маестро контратак, він ніколи не грає першим номером. Ну, власне, у нього підбору таких футболістів в жодній з команд не було, і в цьому русі теж, так, там багато молодих
насправді цікавих гравців, особливо в ланці атаки. Але ми розуміємо, що досвід, поки що рівень цих футболістів, він не є високим. І в таких матчах, як проти Зорі, як сьогодні проти Динамо, їм і не треба володіти м'ячем. Для чого? В них є швидкість попереду, в них є Талес, який може бити з будь-яких позицій, з будь-якої відстані. В них є Бойчук, Климчук, люди, які добре біжать. Соломон Отобор, його теж відзначав, у всіх хороша швидкість. Ми вже бачили у цьому сезоні неодноразово, навіть в чемпіонаті України, навіть згадуючи матч проти Минає, що в Динамо величезні проблеми, коли суперник грає динамічно, коли суперник використовує ширину, використовує швидкість. Ну і от сьогодні ми подивимось, наскільки цей контратакувальний рух може створити проблеми цьому Динамо, який після матчу футболісти Минає, що дуже показово, називали найслабшим Динамо, яке вони можуть пригадати. От ти просто уяви собі, футболісти Минає не бояться Бандура, Динамо. Так. Вони говорять про те, що це найслабше Динамо, з яким взагалі вони грали. Ну і зараз статистика теж говорить про це. Замір Челучевську вперше в історії Динамо зазнає 3 поразок поспіль у груповому етапі Ліги Європи. Луческу має найбільший відсоток поразок в Єврокубках серед тренерів Динамо, які провели на чолі киян більше 10 матчів. Ми рік тому, 2 роки тому, коли Луческу приходив, всі думали про те, що Динамо зараз буде виходити на новий рівень. Так вони вийшли, але на третій сезон ми бачимо повторення картини, наприклад, ситуації Реброва в Динамо, коли команду вже важко впізнати, починається якась дизмораль, вже команда і тренер начебто окремо вже ведуть себе один одного. Так. І яка зараз буде ситуація? Чи сидить Луческу на стільчику, який хитається? Зараз важко сказати, який кредит довіри у нього від Ігоря Суркіса. Але в тій же Лізі Європи ще нічого не втрачено, ще можна виходити в Лігу конференції, там перемогти АЕК Ларнака, дійсно можна третє місце посісти. Та й за великим рахунком можна ще й спробувати в плей-офф Ліги Європи вийти, але це вже, напевно, з розряду тебе фантастики. Тебе четверга тримає твій оптимізм, я бачу. Ну окей. Ну треба вірити до кінця. Давайте, друзі, також подивимося тренування Львівського Руху, обговоримо останні новини цієї команди. Сьогодні ми говорили про те, що не зіграє в опорній зоні Валерій Федорчук, який з'явився у старті проти Рівненського Вереса. За нашою інформацією, зараз наш колега Роман Копливацький знаходиться на стадіоні. Він нам передає, що Федорчук сьогодні не зіграє, тому що отримав невеличке пошкодження. Є у нього м'язовий спазм, і буквально на 3-4 дні цей футболіст вибув. Планується, що до наступної зустрічі Львівського Руху Федорчук вже буде у строю. Всі інші 10 позицій у Леоніда Кучука абсолютно ідентичні. Ті самі футболісти виходять, що і проти Вереса, де й немає, напевно, чого вибирати Леоніду Кучуку. Не такий великий в нього вибір, тому сьогодні Кучук розраховує якраз на той кістяк, який у нього є. Ну так, до сьогоднішнього матчу, якщо дивитись на тих гравців, які незмінно виходили у стартовому складі, то у Руху їх було аж 6. І, до речі, Федорчук там був один із них. Справді, це втрата. Це втрата в плані якості роботи з м'ячем у центрі поля. Але тут інше запитання, чи потрібно сьогодні Руху ця якість роботи з м'ячем у центрі поля. Адже ми прекрасно розуміємо сценарій цього матчу, за яким, власне, все буде відбуватись на полі. Тут лише питання в тому, чи покаже Динамо щось більше, щось цікавіше в атаці, ніж те, що ми бачили у попередніх поєдинках команди Луческу. Щодо Руху, то тут варто розуміти, що команда буде дуже нестабільною, команду буде лихоманити. Разом із Зорею, це, до речі, за середнім віком наймолодша команда українського чемпіонату. Там дуже багато футболістів, і сьогодні, в тому числі в складі, яким 20 або ж навіть менше років, теж показова ситуація. Тому сьогодні ось така молодість, голод до великих успіхів, до перемог проти команди, яка вже трошки підвтомилась, піднаїлась, але якій теж треба перемагати.
пишуть нам стосовно вибору в атаці. Знову Бісєдін в стартовому складі, мабуть, дуже хоче забити, але як це зробити, не знає. І що з цим робити? Ну, на мою суб'єктивну думку, матч проти Рена для Бісєдіна, якщо ми беремо ті функції, які на нього покладає тренерський штаб, Бісєдін виконав. Він відпахав. Завдяки Бісєдіну якраз були ті моменти, які, власне, і були у київського «Динамо» біля воріт Рена. Саме він їх відтягувався і частково створював для своїх партнерів. Той же гол Циганкова, можемо згадати цю геніальну передачу Бога п'ятою від Артема Бісєдіна. Свій функціонал, який він вміє, він використав. На жаль, немає іншого вибору зараз у Мірчі Луческу, тренерського штабу «Динамо». Та й загалом ця проблема спіткає зараз київське «Динамо» останні декілька сезонів. Це питання не до Бісєдіна, що саме такий профайл футболіста є у Мірчі Луческу. Стосовно самого Мірчі Луческу, який взагалі зараз моральний стан у команди? Так, вони розуміють, що вони грають проти одного з аутсайдерів, що вони мають лише перемагати, іншого виходу немає. Але вони розуміють, як важко їм сьогодні, як їх будуть по ногам бити сьогодні, тому що не буде рух давати просто так заходити, наприклад, у власний штрафний майданчик. Динамі всі розуміють, що на наступному тижні їм знову грати проти цього самого інтенсивного Рену. Вони будуть тримати цей матч в голові 100%. І, можливо, сьогодні ми знову побачимо втрату очок від київського «Динамо». Ну, насправді, окрім ротації в обороні, я чомусь очікував, що буде так само ротація попереду. Маю конкретно на увазі позицію лівого півзахисника і не вихід сьогодні Кабаєва, який, напевно, допоміг би «Динамо». Тут інше запитання. Кого ставити замість Кабаєва? Дубінчак? Ну, йому треба відпочити. Паріс. Ставити Шепелєва? Ну, це ще гірше, ніж Кабаєв. На фланзі ми вже це бачили. Ставити когось із новачків? Правильно. Але поки бачимо, що Луческу, він, власне, дотримається ось тієї своєї філософії, яка була в Шахтарі. Так, він значно менше витримує нових футболістів у «Динамо», але він все одно не підпускає одразу, не кидає їх одразу в стартовий склад, не дає багато ігрового часу. Потрохи вони грають, потрохи виходять і в чемпіонаті, і в Єврокубках, але знову сьогодні маємо ситуацію, коли, от ми говорили вже про Кабаєва, так, наскільки важко йому перебудовуватися, він ніколи не грав в такий футбол. Кабаєв в жодній своїй команді не грав першим номером. Він не має досвіду, в нього немає ось цих навичок, що робити із масованою обороною. Кабаєв – це футболіст для простору, Кабаєв – це гравець для швидкості, ось ці його дальні удари. Так, це добре, і моментами вони створюють небезпеку, але, знову ж таки, це показник того, що інших варіантів немає, інших ідей немає. І якщо ми говоримо і про матчі Єврокубків, то Дубінчак, ну, епізодично працював за двох на фланзі. Ну так, дуже багато відтягувався той же Кабаєв, центр створював більшість, були такі моменти. Друзі, більше 4,5 тисяч нас зараз дивиться, трохи менше 500 лайків. Давайте підтримуємо, допоможіть нам підтримати цю трансляцію, підтримайте нас лайком. Підпишіться на Футбол Хаб, хто ще не підписаний, звісно, щоб більше людей подивилися цей матч. Нагадаю, саме в цій трансляції відбудеться трансляція матчу «Динамо-Рух», тому долучайтеся, пишіть нам в чаті, ми будемо читати всі ваші питання. Наш чат інтерактивний, тому пишіть, ми будемо за можливості долучатися і відповідати на ваші питання. Ну і також хочу ще раз нагадати про QR-код, який ви бачите в кутку екрану, друзі. Ми збираємо кошти для 215-го батальйону Збройних сил України, які зараз перебувають під Бахмутом. Саме вони зараз будуть деокуповувати наші східні регіони України. Їм потрібні рації, їм потрібні тепловізори і ще багато чого. Тому, друзі, давайте зекономимо на одній філіжанці кави і задонатимо на Збройні сили України. Нашим захисникам потрібна наша підтримка. Так, у нас тут є по лівому флангу запитання. От говорили ми про Кабаєва, про новачків, які можуть там зіграти. Чому не спробувати Самбу Діало? Там зайва буква проскочила. Ну, щодо Діало, тут цікава ситуація. Насправді, хлопець, який влітку дуже хотів піти,
з команди, їздив там по переглядах, у Бресті був, у Франції намагався зачепитися, але ніде його не взяли і, зрештою, повернувся до київського «Динамо». Можливо, тут якісь виховні міри, ну, це лише припущення, не будемо уточнювати, але, ну, хто знає, які там зараз стосунки взагалі у тренерського штабу з «Діало» після того, як він дуже показово намагався покинути «Динамо». Ну, ти згадай, роки півтора тому ми всі говорили, що «Діало» – це майбутнє київського «Динамо», всі хотіли його побачити на зимових зборах. Сам Мірча Луческу нам говорив, що він планує його брати на зимові збори, потім він не поїхав. Тобто є проблеми, напевно, з самим характером, сам би «Діало», але хочеться дійсно пошвидше його вже побачити в першій команді, хоча б в чемпіонаті України, як він себе зможе проявити. Тому що зараз ми бачимо, що його вже потрохи залучають до першої команди. Давайте ще раз склади подивимося на цей поєдинок. Вже зовсім скоро він розпочинається. Київське «Динамо», Мірча Луческу робить декілька змін в порівнянні з матчем проти французького «Рена». На воротах виходить Денис Бойко, два центральні захисники – Ілля Забарний та Сирота. Сирота сьогодні виходить замість Попова, праворуч захисті виходить Тимчик, ліворуч – Вівчаренко, опорна зона – Сидорчук, Шепелєв, Буяльський – Вище. Ліворуч – вінгера зіграє Владислав Кабаєв, праворуч – Віктор Циганков і попереду Артем Бісєдін. У руха небагато сюрпризів, небагато експериментів. Юрій Паньків, голкіпер, захисники Ростислав Лях, Роман Дідик, Денис Люсар, Віталій Роман. У центрі поля Марко Сапуга, Олексій Довгий та Талес. Талес гратиме вище. Вів Соломона Табор і Юрій Климчук або ж Богдан Буйчук на фланзі. Тут можуть бути обидва варіанти. Ну і також хтось із них або ж Климчук або Буйчук на вістріці. Футболісти часто міняються позиціями. Але загалом Соломону Табор, Буйчук, Климчук – ось така атакувальна, атакувальний кулак. Талес їм допомагатиме з глибини. І саме ці хлопці мають створювати проблеми захисту «Динамо». Ну, принаймні, за тим, що запланував на цей поєдинок Леонід Кучук. Ну і швидко давайте ще подивимося таблицю. Ми на початку ефіру про неї говорили. Зараз київське «Динамо» перебуває на 10-му місці, 6 очок, плюс матч в запасі. Львівський «Рух» перебуває на 12-й позиції завдяки перемозі над Луганською «Зорею» та нічії з рівненським «Вересом». «Рух» піднявся з зони виліту, але зараз перед ними важка ситуація. Їм потрібно бодай одне очко набирати, аби хоча б закріпитися над зоною виліту. Ну і «Динамо», звісно, потрібно лише перемагати, тому що дві поразки на старті зараз їх опускають у другу частину турнірної таблиці. Друзі, матч «Динамо-Рух» вже ось-ось розпочнеться. Давайте ще раз переглянемо коефіцієнти на цей поєдинок. Київське «Динамо» – явний фаворит цієї зустрічі. 1.31 на їхню перемогу, 5.2 на нічию і 10 на львівський «Рух». Хто сьогодні вірить у сенсацію, може дійсно зарядити і можна дуже гарний куш зловити на цьому. Але, друзі, всі ставки робіть з головою. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги. Про це, звісно, нагадують наші партнери – компанія «Перімач». Вболівайте серцем, грайте головою, вболівайте сьогодні за свій улюблений клуб – київське «Динамо», львівський «Рух». Обирайте, кому який більше до вподоби. Для вас цей матч буде коментувати Олександр Новак на «Футболхабі», тому долучайтеся. Гарного футболу вам! «Челсі» та «Перімач» представляють. Сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з «Перімач».
Ну, Львів вже з'являється у нас команди. І ось-ось розпочнеться поєдинок 6-го туру українського чемпіонату. Динамо проти Руха. Ще один львівський суперник на старті цього сезону для команди Мірчі Луческо. Не так давно проти Львова грали кияни і здобули мінімальну перемогу 1-0. Сьогодні Рух, сьогодні дуже молода та амбітна команда в суперниках у підопічних Мірчі Луческо. Динамо, яке на тижні зазнало поразки в матчі Ліги Європи, поступилося у Франції Рену з рахунком 1-2. І сьогодні вже просто немає куди відступати. Киянам сьогодні змушені здобувати 3 очки, здобувати перемогу. Так, друзі, покажемо мокшанським псам, що ми козацького роду. І переходимо до нашого поєдинку. Динамо проти Руха. Дуже яскраве виконання гімну України, за що варто подякувати. Ну і поєдинок попереду. Поєдинок, який змушує грати на результат обидві команди. Рух потрохи віддаляється від зони виліту. Власне, в останніх турах команда Кочука почала набирати бали. Щодо Динамо, то кияни досі перебувають всередині турнірної таблиці. Дуже потрібні перемоги, адже все далі і далі команда Луческо від першої сходинки. Розпочинаємо із складу Руху. Юрій Паньків, номер 79-й у воротах. В захисті Ростислав Лях, 73-й, 29-й. Роман Дідик, 96-й. Денис Люсар та 93-й. Віталій Роман. У центрі поля Марко Сапуга, 63-й, 6-й. Олексій Довгий. Під нападниками Талес, номер 30-й. На флангах Богдан Бойчук, 23-й, 11-й. Вів Соломон Отабор. І попереду Юрій Климчук, номер 7-й. Леонід Кучук, головний тренер львівського Руха. Як завжди, дуже молодий склад у Руха, якщо дивитись на середній вік загалом у цьому сезоні. Трошки більше 23 років вік львівського Руха. Ну і київське Динамо. В основі сьогодні Денис Бойко, 71-й. В захисті другий Костянтин Вівчаренко, 34-й. Олександр Сирота, 25-й. Ілля Забарний та 24-й. Олександр Тимчик. Опорники Володимир Шепілєв, 8-й, 5-й. Сергій Сидорчук. Віталій Буяльський, номер 29-й. Під нападником на фланг Владислав Кабаєв, 7-й, 15-й, Віктор Циганков. І попереду Артем Бісєдін, номер 41-й. Мірча Луческо, головний наставник київського клубу. Дуже багато критики зараз на адресу київського «Динамо». І це стосується не лише
проблем у Єврокубках, не лише відсутності балів у матчах Ліги Європи, а й в тому числі у чемпіонаті. Стартувало Динамо з двох поразок від Зорі та Дніпра 1. Власне, ці команди між собою в цьому турі зіграли, і цей поєдинок ви, друзі, мали можливість спостерігати наживо у нас на Футбол Хаб. Дніпро 1 продовжує свою фантастичну серію на старті сезону. Дніпро 1 не втрачає очок, Дніпро 1 не пропускає м'ячів, і із 100% абсолютним показником у цьому сезоні дніпряни поки що лідирують у чемпіонаті. Ігор Пасхал, головний арбітер цього поєдинку. Ну, якщо говорити про лідерство, так, саме такі завдання у Динамо в цьому сезоні, то вже відставання від першої сходинки доволі значним є для Динамо, адже мінус 9 очок від Дніпра 1. Так, у дніпрян вже зіграний поєдинок шостого туру. І зрівняється за кількістю поєдинків Динамо та Дніпро 1 після завершення цієї гри, адже обидва клуби пропускали стартовий тур. Бачите, ви тепло поспілкувалися Мірча Луческу та Леонід Кучук перед цією грою. Дякуємо. З хвилини мовчання в пам'ять про наших українських героїв розпочинається цей поєдинок. Ігор Пасхал, ще раз представлю, головного арбітра. Ну і Юрій Климчук, сьомий номер руха, футболіст, від якого сьогодні чекають львів'яни швидкості попереду, від якого чекають загострень. І те ж саме стосується Віктора Циганкова. Циганков... Ну, один з гравців, що найбільше забиває у цьому сезоні. У руха з таких гравців Талес. У Талеса 4 забиті м'ячі. 3 з них бразилець провів в одному поєдинку в матчі проти Львів Луганської Зорі. Даруйте, забив тричі у ворота Дмитра Мацапури Талес. І сьогодні подивимося, що зможе Талес показати проти ще одного серйозного суперника. Розпочався поєдинок. Розіграли із центру поля команди м'яч. Ілля Запарний, він сьогодні з'являється в основі. В обороні сьогодні серйозна ротація в Мірча Луческу. Виходить Вівчаренко, Сирота, Тимчик і Запарний. З'являється також в основі. Немає Дениса Попова. Зрозуміло було ще із післяматчевої прес-конференції Мірча Луческу, після матчу про терена, що Попов в наступному поєдинку не зіграє. Дійсно, так і відбулося. Попов сьогодні не потрапляє до основи. З'являється Сирота. Ну, Сирота також помилявся. І велика кількість помилок захисників Динамо – це те, що, на жаль, для Мірча Луческу переслідує київську команду і в чемпіонаті, і в Єврокубках. Дуже багато в обороні невдалих дій команди Мірча Луческу. Сьогодні суперник з тих, що може цим скористатись. Знову ж таки, ми говорили про швидкість гравців руха попереду. Соломон Отабор, Юрій Климчук – це ті футболісти, які дуже добре працюють на просторі. Інше запитання, чи буде Динамо стільки дозволяти своєму опоненту. Якщо згадувати попередній поєдинок саме чемпіонату проти Минає, то там Динамо давало розгулятися своєму супернику. Багато контратак було у закарпатського клубу. Були можливості для того, аби забивати. І те, що Динамо здобуло перемогу в тому матчі, не в останню чергу визначив рівень, індивідуальний рівень футболістів, який, ну, все ж таки, значно вищий у київського клубу, в якій би формі команда не перебувала, але якщо суто на папері дивитись на підбір гравців, то, безумовно, у Динамо він вищої якості. Рух зараз проводить свою атаку, Климчук отримає м'яч на лівому фланзі, а Соломон Отабор теж приходить на підмогу зараз на лівий фланг. Перші хвилини саме рух намагається закріпитися попереду, проводити свої позиційні атаки, хоча в позиційних атаках не найбільш небезпечний рух у цьому чемпіонаті. Мірча Луческу, наставник київського клубу,
непростий період зараз для Луческо і для команди. Звичайно ж, дуже багато, фактично після кожної гри Луческо завжди говорить про логістику, про те, наскільки складно команді переїздити з України до Польщі або літати на гостьові поєдинки Єврокубків, наскільки ускладнює все перетин кордону. Звичайно, це все має місце і до всього цього з розумінням мають підходити вболівальники. Такий період у нас, така ситуація. Але те ж саме стосується інших єврокубкових команд. І Дніпра-1, і Шахтаря, і на відміну від Динамо, вони набирали очків. В чемпіонаті теж йдуть краще. Тому однією лише логістикою, проблемами із цими постійними переїздами, невдачі в сезоні не виправдати. Зараз Динамо атакує. Кабаєв дає передачу по флангу. Витискають зараз львів'яни, вдалося відзахищатися. Роман вибиває м'яч за бокову лінію. Сирота. Перепасовуються центральні захисники Динамо і закидає Сирота в напрямку Бесєдіна. Знімають поки що другий поверх захисники Рука. Сьогодні достатньо габаритні хлопці в обороні у Леоніда Кучука. Дідик, особливо Слюсар, це достатньо високий футболіст. Так само Марко Сапуга, Олексій Довгий. М'язів сьогодні в Руха вистачає. Непогана передача, але вдається перехопити м'яч. Розвертається Сидорчук. Ідуть вперед футболісти Динамо. Кабаєв забігає флангом, але Шепелєв на бесіді не віддавав цю передачу. Не проходить пас. Сирота. Чуєте підказки Мірча Луческу на адресу Владислава Кабаєва. Поки неоднозначне враження справляють виступи Кабаєва у складі київського Динамо. Є проблеми, власне, з розумінням позиційної атаки Владислава Кабаєва. Не вистачає поки що синхронізації, і моментами складаються періоди такі, що Кабаєв обмежує атакувальний потенціал своєї команди через лівий фланг. Артем Бесєдін, згадуємо його передачу п'ятою в матчі проти Рена. Бесєдін не забив і навіть формально результативного пасу не віддав, але передгольова передача була дуже яскравою в виконанні нападника Динамо. Щоправда, і голи побачити, вже думаю, вболівальникам Динамо хотілося б у виконанні Артема Бесєдіна. Дуже і дуже давно Бесєдін не забивав у складі київського Динамо. Сидорчук розвертає атаку, підключає захисника. Циганков. Знаходить Буяльського, знову Циганков, забігає Тимчик, але Циганков повертає у центр і закидає Сидорчук до штрафного майданчика. Тут спокійно Юрій Паньків розбирається у ситуації. Просто в зону було закидання м'яча, не акцентований пас. Олександр Тимчик сьогодні має додати швидкості попереду. Сирота пропускає м'яч Вівчаренко. Вівчаренко ваут вибиває, вирішив не грати через Дениса Бойка, не повертати м'яч на свого голкіпера, а просто вибити за межі поля. Це не дуже сподобалося Мірчу Луческу, чуємо ось вигуки на фоні. Це якраз тренерський штаб київського Динамо. Талес готується виконувати цей стандарт. Ну і зараз якраз усі габаритні футболісти Руха підходять до штрафного майданчика. Ну, цікаво, зараз готуються набігати футболісти Руха в глибину штрафного. Навішує Талес на ближню стійку, є скидання далі, тут небезпечно, але вдається вибити м'яч. Пресингував Климчук, встигає Тимчик розібратися у ситуації. Аут із лівого флангу для Руха. Сидорчук намагається витиснути суперника. Не пускає капітан Динамо. Далі у прорив Талеса, але м'яч залишиться у Руха. Зараз ще один кутовий вдається виконувати. Сидорчук також повертається захищатись.
Восьма хвилина. Талес тепер із протилежного флангу буде виконувати подачу. А навіщо Талес? Бойко спокійно забирає м'яч, там ніхто не заважав. Голкіпер київського «Динамо». Вечеренко. Сидорчук. Непоганий пас вперед. Віталій Бояльський дістається до м'яча, але таки виходить за межі поля. Трохи засильна передача. Загалом вдало вдається розрізати простір. Але Бояльський не зберігає м'яч у межах поля. Підганяє Ігор Пасхал, голкіпер руха. Розіграв Юрій Паньків. Вільний удар, не проходить передача вперед, але м'яч залишається у руха. Ну, зараз ось ці розіграші можуть лише нашкодити команді Кучука. Роман. Невдалий пас, витискає свого суперника Вівчаренко. Відіграє Талеса від м'яча і знову володіння у київського «Динамо». Сирота. Сидорчук. Включає Забарного. Циганков зараз у напівфланзі маневрує на межі офсайду. Тягне м'яч далі. Забарний пропускає Циганков на Тимчика. Сидорчук. Забігання і бачить це вривання від Володимира Шепілєва Тимчик, але не проходить передача. Поки другий поверх знімають, і Слюсар, і Дідик дуже уважно працюють із цими вриваннями. Від футболістів київського «Динамо» Сирота. Кабаєв зберігає м'яч. Вівчаренко. Знову передача між центральними захисниками. Забарний. Спроба правим флангом. Лях вибиває за межі поля. Показує, що штовхав його Віктор Циганков, але арбітри не побачили фолу. Там і лейнсмен був неподалік, тому якби було якесь порушення правил, він повинен був би фіксувати його. Приємно насправді чути підказки українською мовою від Юрія Паньківа. Адже зазвичай, на жаль, повелося так, що спортивна мова була не українською в українському футболі, але Юрій Паньків – це одне із приємних виключень для нашого футболу. Бесєдін. Бесєдін залишається з м'ячем. До речі, говорили ми про те, що Бесєдін дуже давно не забивав. Останній м'яч Бесєдіна у чемпіонаті України був ще в позаминулого сезону. Зараз хороший пас під удар Циганкову, але той над поперечиною пробиває. Ось Бесєдін забивав свій останній м'яч в УПЛ ще 25 квітня 2021 року. Фактично півтора роки не забиває нападник київського «Динамо» Артем Бесєдін. Тимчик віддавав передачу Буяльському, той в дотик залишає Циганкову. Позиція, з якої полюбляє пробивати Віктор Циганков, але зараз б'є над воротами. Кабаєв. Кабаєв програє зараз боротьбу у повітрі. Проти Сидорчука порушує правило Олексій Довгий. Сидорчук. Сиротан тягне м'яч вперед, знаходить Бесєдіна, той знову відтягується дуже глибоко. Дуже голосно зараз викрикнув Віталій Буяльський. Заспокоює поки що усіх футболістів головний арбітр. Неприємний епізод для Віталія Буяльського. Сирота віддає пас вперед і тут вставляє ногу Дідик. Грає достатньо жорстко. Так само і Бесєдіна тут піймали, але Довгий принаймні намагався дотягнутися до м'яча. Щодо захисника руха, то там очевидне порушення правил.
Циганков розіграє стандарт. Шепілєв. Шепілєв навішує воротарський. Невдала передача. І Паньків одразу розпочинає контратаку. Руха через лівий фланг. Проходить пас. Дуже добре вибігає. Зараз рух вперед. Є далі Соломону Табор. Талес теж відкривається. Бойчук повертає ліворуч. Климчук до штрафного майданчика, але не пройшов. Пас Тимчик вибиває м'яч за межі поля. Чотирнадцята хвилина у нас. 0-0 поки що на арені Львів. Ну і цікаво, що рух не грає виключно на оборону. Рух намагається відповідати. На перших хвилинах було декілька позиційних атак від команди Кучука. Зараз в попередній ситуації теж був швидкий перехід до атаки. А зараз вже і за жовтою карткою тягнеться Пасхал. Отримує попередження правий захисник руха Віталій Роман. Спочатку штовхав Кабаєва, а потім за корпус зупиняв вінгера Динамо, оборонець львівського руха. Перша жовта у нас вже є у першій половині тайму. Ще одна атака через лівий фланг від львів'ян. Климчук видає у центр. Ляг. Втратив м'яч, Сидорчук відбирає, непогано прибрав суперника Сидорчук, розпочинає капітан Динамо атаку і віддає вперед, але втрачав рівновагу там Сидорчук, вже падаючи, намагався вирізати цей пас ще й лівою ногою. Неточна передача від капітана киян. Вівчаренко випускає м'яч за бокову лінію. Ви чуєте, чим незадоволений Леонід Кучук. Є розриви між лініями у його команди, і цим намагається користуватись Динамо на старті поєдинку. І був вже один непоганий удар Віктора Циганкова, фактично з лінії штрафного майданчика. Бойчук, Бойчук проходить далі, можна віддавати у штрафний. Талес невдало приймає м'яч і знову накриває динамівці 30-го номера руха. Добре, Тале з м'ячем працює, і удар хороший у цього хлопця. Згадуємо знову ж таки м'яч у ворота Луганської Зорі. Друзі, заряджайте на перемогу улюблені клуби разом із нашими партнерами Parimatch. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Шепілєв. Вівчаренко у центр. Буяльський в дотик відіграє. Шепілєв пошвидше переводити, але дуже довго розглядав там праворуч Тимчика. Тимчик в динаміці непогано забігав, але Шепілєв дуже багато зайвих дотиків зробив до м'яча. Сирота. Кабаєв у центр. Сидорчук. Сидорчук добре переводить у вільний простір. Є попереду зона в Шепілєва. Той сам наважився на удар, але заблокували захисники. Ну і потім м'яч рикошетить і опиняється в руках у Юрія Паньківа. Ляг, хороша передача правим флангом. Користуються футболісти руха тим, що Тимчик часто ходить в атаку. Через цю зону атакують. Талес у штрафному. Талес пробиває Бойко перед собою, але немає нікого на добивання. Підстрахували зараз захисники Динамо. Ось вам і Талес. Не дарма, ми так акцентували увагу на ньому ще перед цим поєдинком. Знову Климчук віддає передачу до штрафного, Талес хитнув за барного, не дуже зручно собі ж підпрацював м'яч, достатньо гострий кут, але є удар в площину від руха Соломона Табор. Климчук, Бойчук, але спиною до воріт київського Динамо отримає м'яч. Роман навішує до штрафного майданчика, здалеку удар сапуги, звалюється м'яч. Соломона Табор залишається, рух попереду, ще один простріл. Перехоплюють м'яч динаміці, Сирота виносить, але як зараз накривають футболісти руха. Ляг. Климчук. На загальному плані і манерою
висоти гетрів і зачіскою. Дуже Климчук на Джека Гріліша схожий. Якщо, друзі, погоджуєтеся з цим, то пишіть у чаті. Принаймні, на загальному плані таке враження складається. Зараз Талас ще раз дивимося, як пробивав. Переклав собі м'яч під ліву, прокинув повз Забарного, але важко було з цієї позиції, дуже небезпечно пробити. Буяльський, тепер Віталій порушує правила. Ще раз дивимось момент боротьби із Дідиком, і підкотився Буяльський. Зіграв таки з порушенням правил, ну тут не навмисний фол, так, але збивав Віталій, хоч і послизнувся, втратив рівновагу. Давай. Юрій Паньків вибиває вперед, Сирота. Слюсар відпускає м'яч, намагався на фланзі Климчук залишити його у грі. Шепелєв. Сирота розпочинає атаку Динамо, немає варіанту попереду, хоч і забігав там Вівчаренко, але зіграв через капітана Олександр Сирота. Буяльський в дотик відіграв назад. Забарний вимкнув режим Шапаренка, але зупиняє захисника Динамо. Залишається киян із м'ячем, Буяльський на куті штрафного навішує, показує, що в руки влучав, але вчасно там довгий забирав м'яч, забирав руки, даруйте, заховав їх за корпус. Так, ну бачу, є у нас в чаті варіант, що це Гріліш схожий на Климчука, ну можливо, можливо і так. Пасхала нам показують з акцентом на момент з передачі Буяльського, що там, можливо, була якась неправомірна гра у виконанні Олексія Довгого. Але, принаймні, на загальному плані здалося, що встигав забрати руки півзахисник Руха. А знову пауза у нас виникає. Чергове порушення правил в атаці від київського Динамо. Паньків. Соломон Отабор. Ліворуч очікування одразу два партнери на передачі. Там Ілях дуже високо опиняється попереду. Талес. Соломон. Соломон втрачає м'яч, зупиняє Шепелєв і Сидорчук одразу віддає вперед у вільний простір. Бесєдін. Соломон. Соломон зміщується в центр і зупиняє зараз із фолом прорив вінгера львівського Руха. Футболіст Динамо вимагає довгої жовтої картки для киян. Вівчаренко допомагав собі тут руками, плюс траєкторію перетинав супернику. Ось і стандарти виконує, тим паче немає сьогодні Федорчука у складі Руха. Тому Талес займається і кутовими, і штрафними. Навішує, образилась на дальню стійку, простріл, але офсайд. Офсайд зараз у львів'ян, там довгий намагався замикати на дальній стійці. Забігли там одразу три футболісти Руха в офсайд, але дуже хороший, цікавий розіграш з передачі на дальню. Класний простріл в дотик. Але зараз організовано зіграли в обороні футболісти Динамо. Усі вчасно вийшли, зробили 2-3 кроки вперед. І коли вже набігали під час навісу футболісти Руха, то автоматично опинилися в офсайді. Циганков. Сирота.
Шепелєв забігає Вівчаренко, але Шепелєв через Кабаєва продовжує атаку. Забарний. Сидорчук. Пас напрямку Вівчаренко. Той дотик скидає Кабаєву. Падає Кабаєв. Штовхають його футболісти руха. Роман. Знову фол від нього, при тому, що вже є жовта картка у захисника руха. Але дозволяє собі продовжувати фолити оборонець команди Кучука. Штрафний для Динамо зараз показують нам Шепелєва як одного з претендентів на виконання удару, але Циганков варіант поцікавіше, як на мене. Ну, подивимось, хто саме буде пробувати. Так, Циганков б'є, Паньків. Паньків забирає. М'яч дуже м'яким вийшов удар Віктора Циганкова. Чи стінку перекинув і спрямовував м'яч у площину. Але недостатньої сили був цей постріл від лідера київського «Динамо». Слюсар. Знову за спини захисникам закидання на Климчука. Цього разу не проходить. Одразу вдвох футболісти руха на газоні. Один одному завадили. Сидорчук. Неточний пас на Віталія Буяльського від Циганкова. Але Циганков м'яч підкоплює. Циганков залишає Буяльському. Сидорчук. Кабаєв. Кабаєв зараз залишається на просторі, прострілює Кабаєв. Довгий перехоплює пас Соломон. Сидорчук. Знову через Кабаєва. Підказує Юрій Паньків, що правою ногою працює Владислав Кабаєв. Рівчаренко. Буяльський. Буяльський намагався до штрафного віддати. Не проходить пас. Переводить Віталій праворуч. Забарний. Циганков. Тимчик поруч. Шепелєв там теж пропонує себе. Сирота. Циганков. Спроба швидкого розіграшу. Буяльський не дістається до м'яча. Дальній удар від Шепелєва фактично з лінії штрафного майданчика. Але все це поки що блокується футболістами руха. Бойко далеко виходить. Віддає довгий пас вперед. Лях. Доміс Бойко зараз підстрахував своїх захисників, далеко вийшовши за межі штрафного. І що найголовніше, вдало зіграв Бойко. Зараз атака від Динамо і кутовий заробляють кияни. Кутовий для Динамо. Навіс до штрафного майданчика, відбивається рух. Вівчаренко, пас вперед, але тут Климчук теж з головою зіграв. Талес вибиває вперед, Бойчук зачепився за м'яч, Бойчук залишає, Климчук набирає швидкість. Климчук, ні, таки не встигає до м'яча першим, там вже Соломон паралельним курсом швидкість набирав. Але вдається випередити зараз атакувального півзахисника руха. Костянтин Вівчаренко демонструє свою швидкість і встигає вибити м'яч. Захисник «Динамо». Дуже перспективною була ситуація для руха. Якби встиг прокинути м'яч зараз у цій ситуації Климчук, то серйозні проблеми могли б спіткати захисника «Динамо». Ще один кутовий для львівської команди. Знову Талес розіграє. Бойчук.
Сидорчук. Сидорчук вибиває м'яч за межі штрафного майданчика вперед. Там нікого із гравців Динамо. Панків. Слюсар пропускає на Панків, але той встигає зіграти за межами штрафного майданчика. Небезпечно могла би бути ситуація вже біля воріт руха. Зараз Динамо будує свою атаку. Тимчик залишає на Циганкова. Шепелєв забігає, але пас напрямку Віталія Бояльського віддавав Циганков. Виходить м'яч за межі поля. Підганяє зараз своїх футболістів Леонід Кучук. Закликає грати вище центральних захисників в першу чергу. У перші 10 хвилин був один розіграш вільного удара від Юрія Паньківа. Ми тоді ледь не втратили м'яч футболісти руха перед власним штрафним майданчиком. Тому зараз просто вперед вибиває голкіпер львів'ян. А друзі, наживо у нас майже 32 тисячі глядачів, але при цьому лише 1600 вподобайок. Підтримайте нашу трансляцію. Сьогодні вже другий поєдинок ви маєте можливість наживо спостерігати на футбол-хабі, тому закликаємо вас ставити вподобайки, підписуватись на YouTube-канал, якщо ви цього ще не встигли зробити. Ну а рух тим часом намагається закріпитися на чужій половині поля. Бойчук. Бойчук пресингує Забарний, там Циганков теж на підмогу приходить і таки відворіт показує Пасхал. Сирота. Знову тягне м'яч центральний захисник Динамо. Але тільки доходять оборонці киян до центральної лінії і далі змушені брати паузу, змушені зупинятись. Що варіантів простору попереду не так багато у київського Динамо. Як тільки Бояльський отримує передачі, одразу виникають небезпечні моменти, коли закривають футболісти руха Віталія Бояльського, і той залишається без пасів в атаці. Відповідно, у Динамо мало що вдається. Адже ось той небезпечний удар Циганкова відбувся саме після вдалої і вчасної передачі в дотик від Віталія Бояльського. Забарний. Праворуч відіграв. Циганков. Сидорчук на правий фланг, але поки знову ж таки немає просування у киян. Зараз проходить пас у штрафний майданчик, непогана передача. Ось нарешті вдалося на швидкості вірватися до штрафного майданчика. Зараз Кабаєв намагався отримати м'яч. Хороший пас і проспали вривання Кабаєва. Захисники руха, але передача не проходить у сімки Динамо. Не дають можливості навішувати львів'яни Талес. Сирота. Кабаєв зараз вже на своїй позиції опиняється. Навішує до штрафного. Кабаєв, підбирання, Сидорчук в дотик пробиває, але м'яч застрігає між гравцями руха. Ще одна спроба від Бояльського, але та сама проблема. Не вдається знову прошити захисників львів'ян. Вибувають вперед захисники Львова. Друзі, заряджайте на перемогу свої улюблені команди разом із нашими партнерами Парімач. Дається зараз руху зберегти м'яч. Дідик повертає на голкіпера Юрій Панків. Довгий, встигає віддати на фланг.
Закидання зараз знову ж таки тією ж зоною продовжують атакувати футболісти Руха. Климчук не обіграв Забарного, але є підтримка на віз з рикошетом. Передача і ще один кутовий для номінальних гостей цього поєдинку. 33-я хвилина. Підходять і захисники, і опорники Руха до штрафного майданчика «Динамо». Плотно грає. Щодо виконавця стандартів, тут жодних змін по ходу гри не відбувається. Талес знову навішуватиме. Подає Талес на ближній кут воротарського майданчика, але відбивається «Динамо», і Кабаєв виносить м'яч на чужу половину поля. Роман. Юрій Паньків вибиває вперед, Соломон скидає далі, Бойчук приймає м'яч і розвертається, зіграв через Талеса Бойчук. Талес поглядає ліворуч, але тут змістився до центральної зони, Климчук залишає на ляха лівим флангом. Але відзахищався Віктор Циганков у цьому епізоді, не пускає ляха до м'яча. Тимчик. Вийшов такий м'яч за бокову лінію. Знову аут для «Динамо», цього разу швидше Тимчик повертає м'яч у гру. Сирота займає Вівчаренко, зараз максимально широку позицію, але Сирота знову грає обережно. Сидорчук на правий фланг, Тимчик. Тимчик в напрямку Бесєдіна віддає цей пас, але Бесєдіна випереджає захисники Руха. Забарний. Проходить пас низом. Зупиняють із фолом зараз Віталія Буяльського, футболісти Руха. Сидорчук. По флангу Тимчик, Циганков, Буяльський просить пас, і Циганков поруч відкривається. Зараз намагалися одну з своїх улюблених комбінацій футболісти «Динамо» розіграти, коли Буяльський, Циганков поруч в одній зоні розташовується і в дотик перепасовується між собою. Але не дозволили цього зробити захисники Руха. Сидорчук. Передача відбувається, Рух, Сидорчук. Циганков. Циганков у центральній зоні Буяльського. Знову спроба швидко розіграти комбінацію. Шепелєв навішує, Циганков пробиває. Виграє такі м'ячі, завдає удар Віктор Циганков, але Циганков і голи після ударів головою. Це речі, які не перетинаються між собою. Ось типова для «Динамо» атака, Буяльський, Циганков. Швидкий перехід м'яча від одного до іншого. Але завершальний удар виявився невлучним від 15-го номера «Динамо». До завершення наближається у нас перший тайм, 37-ма хвилина. 0-0 у матчі «Динамо» та «Руха». Буяльський, Буяльського жорстко знову накривають і фолять футболісти львівського клубу. Сирота. Шепелєв. Зараз дуже жорстко. Знову Буяльському дістається жовта картка для Олексія Довгого. Чи не єдиний футболіст «Динамо», до якого, ну, принаймні, найменше претензій, це Віталій Буяльський. Завжди дуже активний, завжди шукає зони. І фактично хвилину тому Буяльський на правому фланзі перебував, намагався допомагати Циганкову розганяти атаку. Зараз він вже ліворуч отримає м'яч.
і отримає неприємний удар від Довгого. Півзахисник Динамо. Один з опорників Руха сідає на жовту картку. Навішає Циганков до штрафного майданчика. Соломон. Соломон втрачає м'яч. Кабаєв відборовся. Кабаєв одразу б'є, але знову застрігає м'яч в ногах футболістів Руха. Вдвох тут падають гравці і Руха, і Динамо. Триває атака київського клубу. Буяльський. Шепелєв повертає на Віталія. Циганков, Сидорчук. Буяльський закидає до штрафного, скидання в дотик на Кабаєва, але немає можливості розвернутися. Владислав Кабаєв і Кутовий таки вдається заробити зараз футболістам київського Динамо. Нагадують нам рахунок поєдинку. Рахунок поки що важко назвати позитивним для Динамо, адже досі команда Луческо не може забити. Кабаєв і Циганков біля Кутового, відходить Віктор. Кабаєв навішує на ближню стійку. Передача, відбувається рух. М'яч не виходить за межі поля. Кабаєв, ще один пас. Шепелєв. Сидорчук. Забарний опиняється на правому фланзі. Сидорчук. Тимчик. Тимчик прокидає собі на хід. Біля кутового прапорця зупиняється захисник Динамо. Відіграє на капітана. Сидорчук пройшов пас. Далі Кабаєв отримує за штрафним майданчиком, пробиває Кабаєв. Ще одна спроба від сьомого номера Динамо, але зараз дуже невлучно. Б'є півзахисник киян. Ну і знову удар від воріт для Юрія Паньківа. Камон Соло, підказує тренер Руха англійському легіонеру львів'ян Соломонного Табору. Сидорчук і Довгий, ніхто зараз так у м'яча не зіграв. Спроба номер два, капітан Динамо перший. Перехоплення у Львова, не порушує правила Сапуга, віддає на лівий фланг. Климчук намагався прострілити. І ще один кутовий заробляє Рух. Багато сьогодні стандартів у команди Кучука. І знову Талес йде виконувати. Подача Талеса знову на ближній кут воротарського, але вкотре відбивається Динамо у цій зоні. Лях. Сапуга. Климчук проти Сидорчука. Климчук розхитує капітана, пробиває в ближній кут, але все контролював. Голкіпер Динамо Денис Бойко супроводжував м'яч. Розіграли вже удар від воріт гравці київського Динамо. Довга передача вперед у напрямку Бесєдіна, але знову з м'ячем не зустрічається нападник Динамо. Сапуга віддає вперед на Бойчука, той отримає м'яч. Сирота зустрічає Бойчук. Бойчук рухається далі, в центрі є партнери, але залишається з м'ячем. Зараз навіс Талес у штрафному, пробуває Талес, заблоковано. Тепер вже черга захисників Динамо блокувати удари опонентів. Сирота. Забарний. Просить пас Бесєдін, показує, що давай за спини захисникам. Але жодна з таких спроб сьогодні не спрацювала. От в недодачу, коли йдуть паси, там, ну, бодай Бесєдін може доторкнутися до цього переведення.
Сирота. Сидорчук на Шепелєва, Вівчаренко. Вівчаренко забігає, отримає м'яч, прострілює Вівчаренко, Паньків, дістається Пунярський на добивання 1-0. Забиває Динамо. Ну і хто ще може забити, як не Віталій Буяльський? Третій м'яч півзахисника киян. Третій м'яч у цьому чемпіонаті від Віталія Буяльського. Він залишається найкращим бомбардиром Динамо. Одне із багатьох забігань Вівчаренка зараз помітили кияни. Не було тут офсайду у захисника Динамо. Він навішає. Паньків невдало зіграв. Вибив м'яч буквально на ногу супернику, на ногу Віталію Буяльському. Сапуга не встигає перекрити півзахисника Динамо. І кияни забивають наприкінці першого тайму. Виходить команда Луческу вперед. Вимучили, вистраждали цей забитий м'яч футболісти Луческу. Дає на голкіпера довгий Паньків. Соломон залишає м'яч у полі. Соломон. Рикошет від Кабаєва і м'яч все ж таки залишає межі поля, виходить за бокову лінію. Сирота. Сидорчук бачить Циганку в ліворуч варіанти, але перехоплює Соломон. Зараз падіння Вівчаренка. Перехоплює м'яч рух і знову ліворуч забігання. Пас до штрафного майданчика. Моменту руха Бойко на виході. М'яч залишається у грі. Климчук. Подача, Бойко забирає м'яч. І зараз що сталося з голкіпером Динамо? Опиняється на газоні Денис Бойко. Дуже тривожний момент зараз виникає у кияни. Так, проблеми з воротарями. І зараз ви чуєте крик Дениса Бойка. Дивимо ще раз. Закидання до штрафного майданчика. Дуже високий м'яч. Бойко... Ух, підвернув зараз ногу, невдало приземлився голкіпер Динамо. Дуже неприємний момент. Ну, ми ще раз дивимося за атакою рука. Ось тут Бойко здорово зіграв. Не вдалося перекинути м'яч Бойчуку через голкіпера Динамо. Хороше вривання до штрафного майданчика. Але вчасно скорочує дистанцію між собою та суперником Денис Бойко. Не дає можливості забити. Ну і ось момент. Момент... дуже неприємний. Сподіваємось, Денис Бойко зможе гру продовжити, але ось такі епізоди часто, на жаль, завершуються замінами. Сподіваємось, що повернеться у гру Денис Бойко. Друзі, не забувайте заряджати на перемогу улюблені клуби разом із нашими партнерами. Ну і подивимось, що там у нас в другому таймі буде із голкіперською позицією Динамо. Виглядає поки що все дуже тривожно для Дениса Бойка і вже нещарет переодягається. Ну, з огляду на те, що далі знову матч Єврокубків, то можливо, навіть якщо й готовий буде Бойко грати далі, є сенс Луческу поберегти наразі основного голкіпера, адже Бущан також травмований. Тож попереду другий тайм, мінімальна перевага у київського Динамо, 1-0 на користь команди Луческу. Тож, друзі, відпочиваємо і повернемося вже на другу частину цього протистояння. Луганська «Зоря» завітала в гості до Дніпра-1 у 6-му турі чемпіонату України. Найцікавіший, напевно, поєдинок усього
туру. Ну і Патрік Ван Лювен виставив на цей поєдинок найсильніших. У складі вийшов Ігор Кирюханцев, автор дубля у ворота Кривбаса, Євген Шахов. Ну і що цікаво, дебютував Богдан Будко, причому не на правому фланзі оборони, а на лівому. У складі Дніпра-1, як таких вагомих змін не було, всі найсильніші футболісти вийшли на поле. Домінго Бланко вийшов у старті попереду в атаці, Артем Довбик, так само Олексій Гуцуляк. Тому, друзі, я вам пропоную до перегляду детальний огляд цього протистояння з усіма його найголовнішими моментами. Дивіться це відео до кінця і підтримуйте нас вподобайкою. А також не забувайте підтримувати чемпіонат своєї країни і заряджати на свої улюблені клуби. Усі деталі та акції від компанії «Parimatch» ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Олександр Кучер і його команда дуже добре йдуть в чемпіонаті. І після ось цієї невдачі із ведуцем у лізі конференції треба було показувати хороший результат. Дніпру-1, Патрік Ван Лювен і його «Зоря» в останніх турах демонструє не найкращі результати. Якщо команда із Луганська розпочала дуже добре, то останні поєдинки – це поразка «Руху» і нічия з «Кривбасом». Дніпряни розпочали дуже активно. В цьому епізоді бачите, як Піхальонок розібрався тут із м'ячем. Дуже непогано вийшов на ударну позицію. Вдалося дуже добре відібрати м'яч, але удар з правої ноги, звісно ж, не такий потужний і акцентований, як може це Піхальонок робити із лівої, тому пробиває повз ворота. Стартові хвилини виявилися доволі рівними і, бачимо, «Зоря» теж відповідала своїми моментами. Ось тут хороша передача проходить на Кирюханцева, і він пробиває набагато вище воліт. Кирюханцев, який доволі вдало дебютував за «Зорю» у попередньому турі, відзначився дублем у ворота Кривбаса. І що найцікавіше, цей футболіст не грає на своїй звичній позиції. Патрік Ван Лювен використовує його в атаці, і це почало давати результат одразу ж в першому поєдинку. Дальнє закидання вперед в напрямку Назарія Русина. Русин – це ще один новачок Луганської «Зорі», який доволі добре підсилив атаку команди, але у поєдинку із Дніпром-1 було дуже мало моментів у нього. Тут удар від Сергія Булеця, і це, напевно, чи не найкращий момент взагалі в усьому поєдинку для Луганської «Зорі», тому що влучає м'яч у стійку. Ось тут удар за меж штрафного майданчика. Макс Валев ніяк би не зміг врятувати. Доволі несподіваний удар. І стійка тут виручає Дніпро-1. Валентин Рубчинський доволі добре виглядав, цей молодий футболіст, у поєднанні із Домінго Бланко у центрі півзахисту. Ось тут пройшла передача на Довбика, який несподівано опинився в глибині поля, і він проходить у штрафний майданчик. Довбик, його закидання вперед, Олексій Гуцуляк приймає і пробиває з лівої, але його удар дуже легко блокують футболісти Луганської «Зорі». Продовжується атака, і вже Володимир Адамюк підключається в атаку, його простріл, але Дмитро Мацапура впорався із цим моментом. Показують нам Довбика, саме він був в епіцентрі ось цього епізоду. Вдалося йому м'яч відібрати, обстукатися із Домінго Бланко, і подивіться, як проходить Батагова і Брашка. Артем Довбик, єдине, що довести справу до удару не виходить у нападника Дніпра-1. Сарапій і його довга діагональна передача. Точно він грає в напрямку Адамюка. Адамюк, Гуцуляк. І подивіться, яка передача від Гуцуляка проходить в напрямку Адамюка. Ідеальний просто пас. Пробиває по воротах Адамюк в цьому епізоді. Але Дмитро Мацапура на місці. Мацапура робить сейв і переводить на кутовий. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Дуже класна передача від Гуцуляка. І, напевно, все правильно робив Адамюк. В цьому моменті не було можливості віддати передачу, але й відзначимо Мацапуру, який доволі добре скоротив кут обстрілу, і вдалося йому зробити сейв. Подача із кутового, і Артем Довбик виграє верхову боротьбу, але влучити у ворота не вдається. І ось так уже потилицею пробивав Довбик у бік воріт, набагато вище. Ну, чомусь ніхто із захисників «Зорі» не тримав Артема Довбика. В цьому поєдинку взагалі і Мереков дуже часто зустрічався з Довбиком. І саме в нього, напевно, була задача закрити центрального нападника Дніпра-1. А ось цей епізод порушення правил з боку якраз таки Максима Імерекова. Дивимось закидання від Рубчинського, скидка на Гуцуляка. І Імереков грає в ногу Артему Довбику. Це штрафний удар від Дмитра Кривошкіна. І Довбик сам готується пробивати. Дуже небезпечно.
не піхальонок, а саме довбик. Готується виконувати цей штрафний удар. І довбик пробиває. Пробиває дуже чітко, забиває перший м'яч у цій зустрічі. Дмитро Мацапура не зміг врятувати, хоча удар був саме у воротарський кут, туди, де й перебував Дмитро Мацапура. І мав би тягнути він цей удар. Дуже хороша стінка була у цьому епізоді. Аж 5 футболістів, і вони мали закривати ось цей ближній кут. Але довбик не перекидав стінку, а бив у дальній від себе кут. Підкрутив він м'яч в цьому епізоді, і Мацапура, можливо, робив крок саме вліво, ліворуч від себе. Думав, що довбик перекидатиме стінку, а все сталося навпаки. Потужний прицільний удар від Артема, і таким чином рахунок стає 1-0. Артем Довбик забиває перший м'яч, ну і дніпрянам стало трохи легше грати. Вони забили і почали дозволяти трішки більше вже собі в атаці. Дуже класна комбінація, розіграна в один дотик. Артем Довбик, його переведення на протилежний фланг. Тут Яніс Амаш підключається. Довбик, його переведення на протилежний фланг. Тут Яніс Амаш підключається до атаки. Є у нього час подумати і віддати передачу в напрямку Рубчинського. Валентин Рубчинський пробиває одразу ж в один дотик. Далі атака продовжується і блокується удар Довбика. Дуже хороше закидання. Яніс Амаш, який вийшов на позиції лівого захисника, постійно ходив в атаку, підключався і закривав практично весь лівий фланг у цьому поєдинку. Тут забити не вдалося, хоча була націлена передача якраз таки на Рубчинського. Дмитро Мацапура з цим епізодом впорався. Ось з цього повтору помітно, що встиг Мацапура зреагувати на удар в ближній кут. Дніпряни знову з м'ячем, але вдається луганцям відібрати його і одразу ж організувати швидку контратаку. Кирюханцев. Опиняється він на ударній позиції, пішла передача від нього, точніше на нього, і в цьому моменті він зіграв доволі добре, вдалося пропустити м'яч, але з лівої ноги не вдається влучити по воротах Ігорю Кирюханцеву. І це один із небагатьох моментів луганської команди у першому таймі. Завершення першої половини зустрічі. Валентин Рубчинський, він на лівому фланзі із м'ячем. Подивіться, зверніть увагу на цей момент, як діє Рубчинський. Просто розхитує двох суперників, прокидає м'яч повз них і входить у штрафний майданчик. Дуже легко візуально все це виглядає, як грає ось цей молодий півзахисник Дніпра-1. Однозначно зараз він закріплюється у стартовому складі команди Олександра Кучера. Завершується перший тайм із рахунком 1-0. І ось тут дуже цікава розмова між Назарієм Русиним і Дмитром Кривушкіним. Щось намагався довести нападник «Зорі» головному арбітру матчу. Другий тайм розпочався теж дуже активно, і вся гострота йшла якраз таки від Дніпра-1. Вони не зупинялися. І рахунок 1-0 точно їх не задовольняв. Олексій Гуцуляк в цьому моменті, саме його момент, відзначимо Артем Довбик, який скидає на Гуцуляка. Дуже хороша атака. Знову в 1-2 дотики розігрують футболісти Дніпра-1. І тут вдається заблокувати цей удар Гуцуляка, і м'яч з рикошетом пішов на кутовий. Продовжили дніпряни. Дуже легко розбивати оборону луганської команди. Знову Рубчинський. Він на фланзі віддає в один дотик на Довбика. Домінго Бланко опиняється на ударній позиції. Знову все дуже швидко, динамічно і стрімко. У виконанні Дніпра-1 Бланко пробиває в ближній кут. Мацапура на місці в цьому моменті, проводить на кутовий. Знову відзначаємо, як обігруються півзахисники Дніпра-1 саме із Артемом Довбиком. В цьому моменті намагався Будко вибити м'яч з-під ніг якраз таки Довбика, але вибив прямісінько на Домінго Бланко, який взяв ініціативу на себе. Можливо, не найкраще рішення, але дуже хотів виділитися Бланко у цьому поєдинку, показати себе. Вирішив аргентинець пробити саме таким чином. Можна було віддавати передачу праворуч на Піхальонка, який в доволі вигідній позиції перебував. Але Бланко пробиває, не влучає у дальній кут аргентинський півзахисник. Повернувся він після травми і в останніх поєдинках починає вже закріплюватися у стартовому складі команди Олександра Кучера. А ось який небезпечний момент і
яка дитяча помилка від Володимира Брашка. Просто дарує м'яч він на Артему Довбику. Можливо, не помітив, що нападник Дніпра-1 перебував у цій позиції. Віддавав передачу він на Дмитра Мацапуру, який справедливі претензії висловлює до опорного півзахисника. Ну і Артем Довбик в цьому моменті розібрався теж ідеально. Ось пішла передача назад на голкіпера, а тут абсолютно самотній Довбик, який обіграв Мацапуру і забив уже в порожні ворота. Просто подарунок від Брашка, який, ви бачите, схопився за голову одразу після того, як віддав цю передачу. Ну, зрозуміло, що таких помилок не можна припускатися, особливо поєдинку проти такої команди. І Артем Довбик забиває другий м'яч у цьому поєдинку, 2-0. Дніпряни продовжили тиснути на ворота Мацапури. Тут подача із кутового від Олександра Піхальонка. Подача дуже висока, і м'яч закручувався. Закручувався в бік воріт, але поруч зі стійкою пролітає. І тут пощастило, що не залетів він у площину воріт. Мацапура тягнувся як міг, але, напевно, не міг би виручити, якби м'яч опускався все ж у ворота. За рахунку 2-0 луганці трішки більше почали атакувати, їм треба було відігруватися. І почали вони теж відповідати. Ігор Кирюханцев, який у другій половині другого тайму дедалі більше опинявся на правому фланзі, зараз знову має свій момент. Але Макс Валев виходить з воріт і заважає футболістові луганської команди забити в цьому епізоді. Дніпряни із м'ячем дуже добре розпочинають атаку. І Олександр Назаренко, який виходить на заміну у другому таймі, подивіться, який прорив лівим флангом і абсолютно зряча передача у зону, куди вривається Артем Довбик. І це 3-0. Не встигли повернутися футболісти луганської «Зорі». На 75-й хвилині Артем Довбик робить хет-трик у цьому поєдинку. Ну, тут варто відзначати в першу чергу саме Назаренка. Подивіться, як він за рахунок своєї стартової швидкості зміг обіграти свого суперника. І подивився, віддав зрячу передачу, і Артему Довбику залишалося лише спрямувати м'яч у ворота. Назаренко втратив місце у стартовому складі в останніх поєдинках. І поєдинок проти «Зорі» має піти в актив Назаренку. І говорить нам про те, що він готовий повертатися у стартовий склад. Показує він Олександрові Кучеру, що може грати і давати результат. Довбик пішов з поля на 79-й хвилині. Абсолютно логічне рішення від Олександра Кучера за такого щільного графіку поберегти своїх основних футболістів і дати ротацію. Ще один момент. У Дніпра один і знову помилки біля воріт луганської команди. Тут пощастило. Не вдалося забити, але момент теж гострий і дуже хороша передача від Громова. Олександр Назаренко вбігає і своєю неробочою правою ногою пробиває практично по центру воріт, де й перебував Дмитро Мацапура. Останні хвилини поєдинку, штрафний удар виконання Дніпра-1. Яніс Амаш дуже потужно пробиває, і Дмитро Мацапура в цьому епізоді впорався, перевів м'яч на кутовий. Тож, друзі, повертаємось ми на арену Львів. Розпочався у нас другий тайм матчу «Динамо» та «Руха». Бачимо, що Денис Бойко залишається у грі. Це приємна новина для київського «Динамо». Бойко, який наприкінці першого тайму невдало приземлився, оступився голкіпер «Динамо», підвернув Гомілко стоп, мав там проблему з коліном, за нього тримався, перебуваючи на газоні. Але ніби все гаразд зараз із воротарем «Динамо». Талес, зараз Сидорчук добряче покусав бразильця. Зупиняє гру арбітр, порушує правила капітан київського «Динамо». «Динамо» завдяки голу Віталія Буяльського попереду. Скористалися кияни помилкою Паньківа під час флангової передачі від Вівчаренка. Паньків невдало вибив м'яч, прямував його просто на ногу Віталію Буяльському. І той скористався моментом. Зараз рух переходить в атаку. Бойчук. Бойчук у штрафному віддає передачу правим флангом. Навіс на дальню стійку. М'яч виходить таки за межі поля. І удар від воріт на користь київського «Динамо». Ще раз дивимося за забіганням від Романа.
коли віддавав пас ось такою дугою захисник Руха, що в польоті той вийшов за лицеву лінію і потім опустився на дальній кут штрафного майданчика. Забарний розіграє м'яч. Скоро, що в перерві у нас не відбувалося замін. Усі ті ж 11 футболістів у київського «Динамо». Тому пригадаємо зараз склади. У «Динамо» Денис Бойко у воротах. Але після контратаки Руха про це поговоримо. Климчук. Климчук здалеко пробиває, забирає м'яч Бойко. Тож у «Динамо» в захисті. Костянтин Рівчаренко, Олександр Сирота, Ілля Забарний та Олександр Тимчик. У півзахисті Володимир Шепелєв, Сергій Сидорчук та Віталій Буяльський. На флангах Владислав Кабаєв і Віктор Циганков. А попереду київського «Динамо» Артем Бісєдін. «Динамо» зараз в атаці через лівий фланг. Рівчаренко повертає м'яч назад. За перший тайм «Динамо» двічі пробувало в площину воріт львівського Руха. У Руха також два удари в площину, але загальна кількість все ж на користь київського клубу. Загалом 5 спроб було у киян, 3 у команди Леоніда Кучука. Кучук теж, до речі, в перерві замін не проводив. Юрій Паньків у воротах львівської команди. В захисті Ростислав Лях, Роман Дідик, Денис Люсар та Віталій Роман. У центрі поля Марко Сапуга, Олексій Довгий та Талес. На флангах Вів Соломон Отабор, Юрій Климчук і попереду Богдан Буйчук. Вибиває м'яч Юрій Паньків, вибиває вперед у боротьбу на Отабора, той скидає Талесом, пропускає Довгий, Сапуга намагався ліворуч перевести на Климчука. Циганков, Циганков повертає в центр оборони, Сирота у штрафному віддає пас на чужу половину поля, але не встигає туди Буяльський. Паньків, Паньків! Зараз небезпечний момент у штрафному Руха. Климчук підхопив на фланзі. Климчук позбувається Тимчика, проходить Сидорчука. І на правий фланг, трошки в недодачу переведення, але Отабор встигає отримати передачу. Сапуга. Довгий. Довгий помиляється, перехоплення у «Динамо», але немає швидкого виходу. Поки що Кабаєв просить пас ліворуч, Сидорчук. Зараз побачив вінгера «Динамо». Кабаєв. Послизнувся Кабаєв, не було там проти нього порушення правил. Отабор підхопив м'яч, Отабор прокидає собі на хід. Хороша швидкість Отабора, намагається відірватися від Шепелєва. Талес. Климчук. Климчук під ліву. Климчук. Був рикошет чи ні? Від воріт, показує Ігор Пасхал. Було забігання ліворуч у Климчука, але вирішив сам пробивати. Нам ще раз показують момент, де Юрій Паньків трошки полоскотав нерви вболівальникам Руха. І був там навіть рикошет від Буяльського. Дістався таки до м'яча півзахисник «Динамо». Заміни готуються у киян і бачимо, Денис Попов переодягається, готується розминатися захисник «Динамо», захисник якого дуже навіть в агресивній манері критикував Луческу після матчу із Реном. Не сказати, що не заслужено, Попов справді привіз другий м'яч. Соломон, Соломон Отабор, Кабаєв відбирає м'яч. Бісєдін скидає у центр, але там швидко відбирають м'яч у Шепелєва. Сапуга. Неточний пас від опорника Руха. Сидорчук прибрав суперника, але віддав поперечний пас. Кабаєв. Роман дуже цупко намагається грати. Роман вже на жовтій карці. І після свого попередження ще були фоли до перерви у правого захисника львів'ян. Забарний, Забарний! В запару зараз віддає передачу і там зіштовхнувся Климчук із Тимчиком. Налетів футболіст Руха на свого опонента.
Тут Сидорчук навіть не забанив. Здалося, що захисник Динамо віддавав передачу. Помиляється капітан. Динамо втрачає м'яч. О, тепер вже аут на користь команди Луческу, показує лейнсмен. Тимчик далеко вкидає по флангу. Вибивають м'яч за межі поля захисники Рука, Слюсар. Вибив в аут. Циганков. Пас на опорника Шепелєв. Як же ж далеко м'яч відпускає Володимир Шепелєв. Сирота. Зупиняється Сирота. Знову грає назад. От за такого рахунку, настільки повільний розіграш Динамо, має виправдання, адже кияни попереду. Циганков. Бесєдін залишає в дотик Буяльському, той на правий фланг. Не вдається обіграти нападнику Динамо свого опонента. Але заробляє форвард киян Кутовий на користь своєї команди. Нещерет все ж таки з'явиться в другому таймі, хоч і почав другу половину гри Денис Бойко. Він повернувся на поле, але бачимо, що вже переодягнувся голкіпер Динамо. Ну і Бойко не зможе гру продовжити. На жаль, ще одна втрата голкіпера для Динамо. Відновлюється, проходить курс реабілітації зараз Бущан після операції. І бачимо, що Денис Бойко сьогодні теж вилітає. Ще раз згадаємо момент, в якому отримав травму Бойко. І от бачите ви, як на праву ногу невдало приземлився голкіпер Динамо. На 54-й хвилині Бойко залишає поле. Руслан Нещерет під 35-м номером з'явиться замість голкіпера киян. Бували вже у Луческу ситуації, коли одразу обидва основні воротарі вилітали. Можемо згадати матч проти Барселони в Лізі Чемпіонів, коли Нещерет змушений був виходити у стартовому складі через ковід, через пошкодження. Тоді Бущан і Бойко не мали можливості зіграти. Сьогодні Нещерет на заміну з'являється. Ну і Кабаєв залишає поле. Денис Гармаш з'являється. З такого набору футболістів, можливо, знову Шепелєв піде на фланг. Зараз подача з кутового Паньків. Вибиває м'яч. Спроба продовжити атаку. Сирота не зміг обробити ось цю передачу. Бойчук. Не пройшов його пас. Нещерет. Далеко вибиває вперед в напрямку Віктора Циганкова. Лях кидає по флангу. Талес вдається зберегти м'яч футболістом Руха. Набирає швидкість Климчук. І порушення правил фіксує Пасхал. Тимчик жовту картку мав би отримати в цьому епізоді. Так, дістав там жовтий прямокутник арбітр. Втікав вже Климчук, і Тимчик просто врізається ззаду у свого суперника. Цікавий перехід, знову ж таки, зараз у Динамо Шепелєв. Шепелєв гратиме ліворуч в атаці. Денис Гармаш та Артем Бесєдін одночасно зараз перебувають на полі. Бойчук навішає Бойчук до штрафного майданчика, відбивається Динамо. Бесєдін куди скидає? Бесєдін на суперника, Бойчук пробиває Нещерет. Ой-ой-ой, Артемко. Ледь не подарував зараз шанс суперникам. Нападник Динамо.
не розхитав бойчук Забарного, але пробив не найбільш небезпечно. Текут достатньо гострий був у бойчука, але все одно момент. Момент, яких не варто привозити на власні ворота футболістам Динамо. Сидорчук. Сирота на голкіпера. Мещерет грає на лівий фланг. Вівчаренко. Дуже високо зараз багато футболістів руха розташувалися. Лях грає на перехопленні. Сапуга. Цікаво зараз підходив до м'яча. Далі Буяльський. Не перевів на правий фланг. Зараз партнера віддав передачу. Забарний. На випередження зіграв зараз Люсар. Вибив м'яч за межі поля. Циганков. Швидко аут розіграв. Циганков. Сидорчук на правий фланг. Бісєдін. Бісєдін. Через Тимчика, то й одразу на капітана в центральну зону. Тимчик отримає пас на забігання, але віддає невдалий пас до штрафного. Невдалий пас від Олександра Тимчика. Юрій Паньків. Розіграв вільний удар. Роман. Сапуга. Климчук отримує м'яч на фланзі, але на власній половині поля поки що перебуває півзахисник руха. Сидорчук не проходить. Передача. Падає капітан. Чисто відбирає м'яч футболісти руха. Климчук чекає на фланзі м'яч. Пасхал не фіксує і тут. Також порушення правил. Дає боротися головний арбітр командам. Сидорчук розпочинає атаку. Динамо поглядає праворуч в напрямку Циганкова, але поки не віддає передачу. Буяльський. Гармаш ставить спину. Циганков. Тимчик просить пас на фланзі, але не вдається знайти. Зараз точне переведення в напрямку Тимчика. Майже годину зіграли команди 1-0 на користь київського Динамо. Але, друзі, після завершення нашого поєдинку закликаю вас переходити на YouTube-канал наших друзів про Football Digital. На вас чекає великий розгорнутий ефір і про сьогоднішні матчі Дніпра 1, інтерв'ю з коментарі представників Динамо після цього матчу. Ну і також поговорять наші колеги про те, яку групу отримала збірна України у відборі на Євро. Зараз Циганков прострілює, дальня стійка, не вдається забити. Буяльський 2-0. Дубль Віталія Буяльського. Майстер гри на добиванні сьогодні Віталій Буяльський 2-0. Почали зараз розкриватись гравці руха, давати більше простору, більшою кількістю гравців іти вперед. І Динамо цим користується вдруге. Забиває сьогодні Віталій Буяльський. Дивимо ще раз за усією атакою пас на Циганкова. Загубив тут Лях свого футболіста, втратив рівновагу. Циганков здорово прострілює, не встигає Бісідін. Там добивання Гармаша блокується, але м'яч зручно відскочив для Віталія Буяльського. Ну, це майстерність опинитися там, де потрібно, там, куди буде відскок, і в моменті з першим забитим м'ячем, і зараз також. Буяльський в правильному місці опиняється і забиває свій другий м'яч у цьому поєдинку. Ну, можна впевнено говорити, що забиває лідер київського Динамо. Соломон. Соломон під ліву ногу. Соломон віддає далі. Сапуга здалеку може пробити. Б'є м'яч, застрягає в Талеса. Добивання не влучає. Не влучає зараз у ворота Бойчук. Талес дуже багато простору отримав. Через дивимось удар Сапуги. М'яч саме в Талеса влучає. Тому не дають пробити далі Бойчук. Якимось дивом просто не влучає у кут воріт.
Ну, одразу ж могли футболісти Руха відповісти забитим м'ячем, але зараз кутовий для львівської команди. Климчук зупинив м'яч, але в офсайді перебував півзахисник Руха. Дивимося ще раз. Тут не по офсайду, звичайно ж, цей повтор. Климчук так непогано м'яч обробив, але перебував в положенні поза грою. Ще раз дивимося за атакою Руха. І не вдалося таки відправити м'яч у ворота зараз. Бєсєднін ледь не дочекався передачі. Бєсєдін. Не проходить пас на Циганкова. Климчук. Климчук знаходить передачу Талеса. Бойчук попереду не віддав. Бразилець. І втратив рівновагу. 30-й номер Руха. Денис Гармаш. Друзі, заряджайте улюблені клуби на перемогу разом із нашими партнерами Перемач. Гармаш. Сидорчук підключає Олександра Сироту. Зараз вже за подвійної переваги у рахунку. Динамо може собі дозволити грати без темпу, грати без інтенсивності. І вже грати з думками про наступний поєдинок у Єврокубках, про матч проти Рена, який далі чекає на команду Луческу після трьох поразок у першому колі групового етапу Ліги Європи. Гармаш показує, що рукою була гра, але від воріт показує Пасхал. Друзі, також закликаю вас підтримувати донейтами наших захисників. 215-й батальйон ЗСУ, для них ми збираємо кошти. QR-код ви можете знайти сьогодні під час нашої трансляції, або ж знайти посилання у чаті та в описі до цього відео. Дуже потрібна підтримка нашим військовим, які поблизу Бахмута перебувають, і багато насправді необхідних речей потрібно їм закупити, тому закликаю вас будь-якою сумою, якою маєте можливість, підтримати наших захисників. Заміна відбулася у Руха. Остап Притула вийшов замість Талеса. 10-й номер з'явився на полі замість атакувального півзахисника львівського клубу. Нещерет. Забарний. Дістав м'яч на фланзі, грає вперед у напрямку Циганкова. Лях випереджає Віктора. Паньків. Лях знаходить Климчука, той спробував відчепити Тимчика, але ледь м'яч не втратив. Кидає Лях по флангу. Забарний вибиває вперед, Гармаш не дістав таки цей пас. Роман. Соломон. Соломон втрачає м'яч. Денис Гармаш дуже спокійно зараз перехоплює. Сидорчук. Сирота. Вівчаренко знову повертає назад. 66-та хвилина, 2-0 на користь Динамо. Достатньо комфортний рахунок для команди Мірча Луческу. Двічі Динамо скористалося помилками Руха в обороні. Перший м'яч вдалося забити після невдалого перехоплення на вісу від Юрія Панькова. Ну і другий гол також. Рикошет зіграв на користь київського Динамо. М'яч відскочив до Віталія Буяльського. В обох випадках із забитими м'ячами. Саме 29-й номер Динамо став автором вирішальних ударів. Розбуяльський на фланзі з м'ячем зустрічається. Пас до штрафного. Циганков прокидає. Циганков далі. Пас Паньків перехоплює. Буяльський. Ну, три було би занадто. Зараз знову м'яч відлітає до Буяльського. Просто магніти якісь в буцах у Віталія. Всі відскоки на його користь, але цього разу пробиває вище воріт півзахисник Динамо. Циганков здорово розбирається, прибирає суперника і віддає передачу
до воротарського вже фактично майданчика. Юрій Паньків вдало перехоплює цей пас. Зараз непогане закидання за спини захисникам. Бойчук. Бойчук на лінії штрафного. Бойчук вже вдвох накривають нападника руха. Сапуга. Роман. Не проходить передача. М'яч у Гармаша влучає. Соломон. Забігання по флангу. І там з рикошету м'яч летить Нещерет. Нещерет таки не зберігає м'яч у полі. І кутовий. Кутовий заробляє львівський рух. У стандарті в другому таймі поменшало у руха. Немає вже Талеса, тепер Притула буде виконувати навіс із кутового. Подає Притула, Нещерет вибиває за межі штрафного майданчика. Лях пробиває в дотик. Але дуже неточно м'яч летить. Ще раз дивимося, як на виході зіграв воротар Динамо. Трохи звалився м'яч. Просто що долоною вибив, а не кулаком Нещерет, але все обійшлося для Динамо. Сирота. Скидка далі, забігає Денис Гармаш. І вибиває Роман м'яч за межі поля. Вівчаренко йде за м'ячем. Саме захисник Динамо зараз виконуватиме аут. І ще одна заміна у команди Леоніда Кучука. Ростислав Лях залишає гру. Під номером 73 грав лівий захисник руха. І замість нього з'являється Мисик. Номер 17-й Мар'ян Мисик з'являється на полі на останні фактично 20 хвилин. Забарний. Бесєдін знову невдалий пас в дотик. Буяльський виборює м'яч. Сидорчук, Шепілєв. Вівчаренко. По флангу там немає варіантів. Гармаш ближче до центральної зони розташовувався. Сирота. Сидорчук повертає захиснику, то ще далі на Нещерета. Циганков програє зараз боротьбу у повітрі. Климчук. Є забігання Мисикам, той отримає пас. Сапуга. Слюсар. Далі у центр оборони. Дідик повертає на Слюсара. Неточне переведення на лівий фланг. Не пройшла передача в напрямку Мисика. Дуже важливо перемогти сьогодні київському Динамо після старту із двох поразок у чемпіонаті України. Доводиться наздоганяти своїх конкурентів команді Луческу. І, звичайно, три очки сьогодні значно допоможуть у цьому завданні. Дідик. Соломон по правому флангу передача. В дотик довгий. Залишає Соломон. Роман. Бойчук відпустив від себе м'яч, Шепілєв цим користується, Сидорчук розвертається і грає вперед, але в іншому напрямку рухався Артем Бесєдін. Сапуга. Мисик. Мисик порушує правила Сергій Сидорчук.
м'ячами розводить капітан Динамо, але зупиняв таки від свого опонента не дуже чисто. Дідик знову назад. Юрій Паньків, не йдуть пресингувати кияни. Їх наразі влаштовує ситуація, яку має команда Луческу на табло. Климчук отримає м'яч, залишає на Мисика, той п'ятою грає на Климчука. Климчук до штрафного майданчика, Бойчук обробив м'яч, притулав, дотик віддавав, Бойчук пробиває, але блокується удар захисниками Динамо, там ногу за барному влучає цей м'яч. Притула. Слюсар. Ну, зараз Динамо змушує суперника грати в незручну манеру, грати під контролем м'яча, атакувати позиційно. Наскільки це вдається руху, і наскільки вдасться, це на останні 20 хвилин цього поєдинку. Соломон. Неточний пас. М'яч перехоплення. Перехоплюється футболістами Динамо. Шепелєв грає вперед. Відбирання у Львова. У львівського руха Климчук. Климчук не обігрує Шепелєва. Багато ось таких невиправданих втрат було сьогодні в Климчука, коли ухвалював рішення футболіст руха самостійно. Загострювати. Хороша передача на Циганкова, але вище воріт пробуває футболіст Динамо. Ще один хороший розіграш. Вивели зараз на зручну, комфортну, ударну позицію. В першому таймі схожа була ситуація. Теж майже з лінії штрафного майданчика пробував Циганков. І пробив не точно. Як здорово Дідика розвернув Циганков. Бояльський, що ж він витворяє сьогодні? Ще один ефектний пас знову під удар Циганкову. Але поїхала опорна нога у футболіста Динамо і пробиває невлучно. 15-й номер киян. Забарний. Климчук. Климчук помиляється з передачі в один дотик. Сидорчук грає на лівий фланг. Гармаш. Є забігання. Гармаш підключає Вівчаренка. Той прострілює і блокують таки цей простріл. Там одразу два футболісти руха. Кидалися під м'яч, а зараз кутовий. Заробляє Динамо. Готовий для команди Луческу. 75-та хвилина. Шепелєв та Циганков на м'ячі. Навішає Циганков. Вибивають удар Гармаша. Фактично в площину воріт м'яч летів. Там вже польовий гравець руха рятує ситуацію. Віталій Роман на стійці зіграв вдало. Ще раз дивимося, як Роман з-під стійки вибиває такий м'яч. Знову стандартна користь Динамо. Пас на Гармаша, той пробиває з лету, але повз ворота. Пролітає м'яч. Чергова спроба від Дениса Гармаша. Друзі, заряджайте улюблені клуби на перемогу разом із нашими партнерами Перематч. Виходить м'яч за бокову лінію. Тимчик. Вибиває Слюсар. Вибиває Ваут. Ще одну заміну готує Луческу. Ванат переодягнувся.
Цікаво, кого саме замінить Венат. Чи вийде на лівий фланг, чи, можливо, в атаку замість Бесєдіна. Подивимось, яким буде вибір Луческо. Сидорчук. Тимчик. Циганков повертає один дотик. Сидорчук низом передачу віддає. Буяльський класно відкривається. Кучеренко дає по флангу. Гармаш розвертає суперника. Буяльський прокидає собі вперед і фіксує порушення правил. Пасхал, щоправда, здається, до штрафного майданчика. Зараз зафіксував фол-арбітр. Хоч там Буяльський на газоні опинився вже у штрафному. Але дивимося ще раз, Гармаш розвертає суперника далі. Ну так, так, до штрафного майданчика. Фолий довгий. Цікаво, що довгий має вже жовту картку. І зараз в якійсь мірі пробачає Ігор Пасхал, півзахисника Руха. Ну, ще раз дивимось, очевидне порушення правил. Рукою зупиняє Буяльського довгий. Ну, немає у нас вару, аби під мікроскопом переглядати ось цей момент. В будь-якому разі, але зараз стандарт дуже небезпечний для Динамо. Бесєдін все ж таки йде відпочивати. Владислав Ванат з'являється на останні хвилини. Ну і зараз прекрасна позиція для прямого удару. Циганков, Гармаш, Шепілєв. Сімдесят хвилина, дає свисток Пасхал. І подивимось, чи знову Циганков пробиватиме. Була в нього одна спроба в першому таймі. Циганков пробиває. Циганков Паньків накриває м'яч. Розбирається голкіпер Руха. Воротарський кут пробував Циганков. Закручував м'яч від воріт. Шепілєв. Перехопив передачу суперників. Сирота. Нещерет в один дотик. Забарний. Забарний притримав м'яч. Не віддавав довгу передачу. Шепілєв. Знову через захисників. Фіксує фол. Пасхал швидко Гармаш розігрує. Ванат на свіжих ногах. Ванат прокидає м'яч, але дається вибити за межі поля захисникам Руха. Ну і чуємо, зараз оголошує диктор повітряну тривогу у Львові. Перерветься зараз наш поєдинок. Футболісти, усі представники команд прямують в укриття. І ми, друзі, також чекаємо відбою, чекаємо можливості поновити цей поєдинок. 10 хвилин залишається зіграти, але такі обставини, і зараз виникає перерва у нашому поєдинку.
Челсі та Перематч представляють. Сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Перематч. Місто Ірпінь – стадіон-чемпіон, який зазнав багато пошкоджень внаслідок російської агресії. Сюди прилітали російські ракети, сюди прилітала російська артилерія. І сьогодні сюди приїхав Олександр Шовковський, легенда українського футболу, аби взяти участь в проєкті 1+1 медіа «Спортивний фронт». Мета цього проєкту – блокування всіх російських команд та збірних, бойкот всіх російських спортсменів, які не засудили російську агресію проти України. Ми поспілкувалися з Олександром Шовковським стосовно війни, стосовно українського футболу. Тому, друзі, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. Підпишіться на Футбол Хаб і пропонуємо до перегляд цей відео. І не забувайте, що наші партнери, компанія Перематч, закликають дотримуватися відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги. Перематч, вболівай серцем, грай головою. Кожен має на своєму місці робити все можливе для нашої перемоги. Робити все для того, щоб весь світ знав, що тут відбувається і з чим нам, українцям, приходиться стикнутися. Всі ті трагедії, які відбуваються в житті людей. Тому я вважаю, що це дуже важливо кожному свідомому людині, кожному свідомому українцю нести і робити все можливе для того, щоб люди дізналися про те, що відбувається тут. Про те, як Росія знищує наших людей. Вбивають, катують, знущаються, як знищують наші міста. З тим, з чим ми в 21 столітті зараз боремося. Україна зараз як щит перед всією Європою стоїть. І це всі мають розуміти. І вони не мають стояти осторонь. Спортивний фронт – це от мета цього проєкту, в першу чергу, це бойкотування російських команд, спортсменів. Ви за час своєї кар'єри дуже часто грали там із російськими спортсменами, в тому числі в одній команді, російські тренери у вас були. Скажіть, після 24 лютого була якась комунікація з їхнього боку до вас? Мені 24 числа зателефонував єдина людина з Росії. Я не міг взяти трубку. Він писав повідомлення зі словами, що мені дуже стидно, я не знаю, що сказати, мені соромно, я не розумію, я повністю не підтримую, але в мене не було сили відповісти. В тому ж київському «Динамо» в 90-х у команді Лобановського багато росіян було, так? Приїжджали, не те, що багато, були вони, але я так розумію, там взагалі порожнеча, так, від них? Я не можу сказати, що вони відчувають, я не знаю, я не на їх місці. Але можу сказати, що на початку 90-х років, коли Україна відділилася від Радянського Союзу, ми були дуже схожі. Але за ці 30 років між нами прірва виросла дуже велика. Дуже велика. І я навіть в своїх думках не можу уявити, що має відбутися для того, щоб якесь покращення відносин між нашими народами було. Війна у нас в країні з 2014 року, але таке відчуття, що до 24 лютого багато людей, українців, перебували в літургічному такому сні і не помічали, що у нас йде війна на Сході. На жаль, так. І навіть зараз ніхто не вважав і не думав, що це може відбутися. Я маю на увазі повномасштабний наступ, який відбувся з боку Росії. Вона так звана спецоперація, яку вони називають, це є не що, як повноцінна війна проти України, знищення взагалі нації української.
У вас є свій фонд благодійний, до нього доєднався Олександр Зінченко. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей фонд. Проєкт, до якого я маю, і моя дружина має відношення повноцінне, ми не відкривали свій фонд, ми залучили фонд, який вже працює з 2014 року, але зробили свій напрямок. І цей проєкт, який називається «Понад усе», він зроблений спеціально для допомоги людей, які постраждали від військових дій. Тобто це не військові, це взагалі люди. Це діти, чоловіки, жінки, літні люди. Всі, які отримали будь-які там тяжкі чи психологічні, чи інші моменти. Ми залучаємо кошти і допомагаємо людям відновлюватися. Відновлюся після тих травм чи якісь і психологічних інших моментів, які з ними сталися. Я як людина, яка майже все своє життя в спорті і яка за 24 роки професійної кар'єри приблизно 4 роки відновлюся після різних травм операцій, я знаю, наскільки важко, наскільки важливо правильно відновлюватися і психологічному, і в, скажімо так, фізичному плані для того, щоб потім долучитися до нормального життя, яке, я сподіваюся, в самому найближчому часі знову повернеться в нашу країну. Олександр Володимирович, також цікава ваша думка. Є види спорту, де росіяни постійно знаходять лазівки. Ми бачимо шахи, є дзюдо. Зараз FIFA продала права Росії на показ чемпіонату світу. Як з цим боротися? Ви знаєте, можливо, треба, щоб обізнаність була в світі якомога більше. Щоб всі знали, що відбувається тут. Щоб всі знали, з чим ми боремося. І що ми стоїмо єдиним щитом перед всім світом і перед Європою в першу чергу. Тому що сьогодні те, що відбувається в Україні, можливо, завтра те ж саме буде відбуватися з іншими країнами. Тому в першу чергу розуміння, воно дає можливість нам відчувати підтримку, і це дає нам можливість, скажімо так, зробити все для того, щоб якнайшвидше ми отримали нашу таку довгоочікувану перемогу. В 2014 році, коли почалася перша фаза війни, ви тоді були гравцем в «Динамо». Рівень чемпіонату ви тоді відчули, так, напевно, ось цей контраст між тим рівнем чемпіонату до 14-го і після. Що буде зараз? Тому що легіонери в основному поїхали і зараз в основному тільки на наших футболістів потрібно розраховувати. В першу чергу я хочу сказати, що дуже важливо те, що чемпіонат розпочався. Якщо б ми цей рік пропустили, то, мабуть, треба взагалі було б прощатися з футболом. Тому що відновити його було б дуже-дуже складно. Так, безумовно, рівень стане нижчим, це точно. Але я впевнений в тому, що це такий проміжуточний, якщо можна так сказати, якийсь етап, який нам всім треба пройти. Все в країні трішечки стане не таким, як було. І взагалі для мене життя поділилося на до війни і після війни. Як це не звучить прикро, як це катастрофічно, боляче. Але ми всі чудово розуміємо, що було до. І я сподіваюся, що в найближчому часі буде вже після. Це футбольний стадіон в місті Ірпінь. Раніше тут тренувалося нове покоління українських футболістів. А тепер він покинутий через війну. Я знаю, голкіпер захищає ворота від м'яча противника. Але як їх захистити від ворожої російської ракети? Я знаю, що вболівальники можуть приймати гравця чи ні. Але як прийняти цю нестерпну тишу на трибунах? Сьогодні Росія продовжує війну в Україні. А російські спортсмени продовжують мовчати. І це мовчання – тиха підтримка терору.
Я звертаюся до всіх, кого об'єднує любов до спорту. Ми не маємо мовчати. Всі ми, весь демократичний світ, єдина збірна у боротьбі за перемогу над злом. Діліться своїми постами з хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських спортсменів. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває. За підтримки Міністерства молоді та спорту України. Друзі, діліться своїми враженнями стосовно цього відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте нас лайком, якщо вам подобається, що ми робимо. І не забувайте про принципи відповідальної гри від Перемач. Вболівайте серцем, грайте головою.
Що ж, друзі, повертаємось ми на арену Львів. Вже пролунав відбій повітряної тривоги у Львові та області і загалом по всій території України. Отож, розминаються футболісти, потрібен додатковий час, ймовірно, 10-15 хвилин для того, аби, знову ж таки, підготувати, розігріти м'язи і дограти ті 10 хвилин, які залишаються у нас по протоколу. 2-0 поки що на користь київського «Динамо». От бачимо там далі на табло зупинений час. І трошки більше 10 хвилин чистого ігрового часу залишається зіграти. І бачимо ми вже на полі футболісти «Динамо», гравці «Рух», арбітри також виконують пробіжки вздовж центральної лінії поля. Розминаються, власне, і так само голкіпери. Руслан Нещерет, який з'явився по ходу другого тайму, з'явився замість травмованого Дениса Бойка. Друзі, давайте повертатись, ставте вподобайки нашій трансляції і будемо спостерігати за дограванням цього матчу, який, на жаль, було перервано, але попереду у нас ще 10 хвилин поєдинку, можливо, навіть будуть ще забиті м'ячі, подивимось, хто, власне, краще підійде до цієї завершальної частини поєдинку після достатньо тривалої паузи. Приблизно годину тривала тривога, тому зрозуміло, що ще додатково якийсь час візьме Ігор Паслов для того, аби футболісти підготувались, розігрілись, аби не було в жодному разі ще якихось втрат, травм, пошкоджень, розтягнень. Усього цього не потрібно. Вже і так у нас була одна вимушена заміна сьогодні. Денис Бойко наприкінці першого тайму. Фактично на рівному місці, як часто говорю в таких ситуаціях, отримав пошкодження. Невдало приземлився на праву ногу Денис Бойко. Виникнули проблеми із коліном. Цікаво, що на другий тайм Бойко таки повернувся у складі київського «Динамо», але буквально за 10-15 хвилин попросив заміну голкіпер київського клубу. Щодо «Руху», то команда почала активніше грати у другому таймі. Було декілька достатньо масованих атак у команди Леоніда Кучука, але цим водночас і «Динамо» користувалось. Були хороші контратаки у команди Луческу. Згадуємо удар Віктора Циганкова з лінії штрафного майданчика. Як в першому таймі, так і в другій половині поєдинку Циганков пробивав вище воріт. Не вдавалось забити Циганкову, поки що в сьогоднішньому матчі двічі забував Віталій Буяльський. Двічі скористався півзахисник «Динамо» тим, що помилялися футболісти «Руха». В першому таймі помилився Паньків, коли намагався перехопити передачу з флангу Вівчаренка. Ну і в другій половині гри скористався відскоком м'яча Віталій Буяльський. Бачимо, на 43-й та 60-й хвилинах півзахисник київського «Динамо» забивав. Залишають поле, у нас вже резервні футболісти, залишаються, власне, ті, хто мають продовжити поєдинок, а ми можемо ще раз пригадати, як забивали футболісти «Динамо». Ось, власне, перший м'яч Буяльського, як я і говорив, після помилки Юрія Панькова, який не зміг вдало вибити м'яч, перервати передачу Вівчаренка, і вийшло так, що скинув просто під удар Віталію Буяльському, не встигає за тим Сапуга, не встигає накрити півзахисника київського клубу, і ось так наприкінці першого тайму «Динамо» повело у рахунку. Можемо ще раз з різних ракурсів переглянути цей забитий м'яч команди Мірча Луческу. Ще дві заміни проводить Леонід Кучук на завершальні хвилини цього поєдинку. З'являється Богдан Слюбик, номер 92, і також на поле виходить Ярослав Карабін, атакувальний футболіст під 22 номером. Замість Соломона, нам показують в титрах Руніча, але з'явився 92-й номер. Ну, можливо, ще додатковий Руніч вийшов, зараз будемо з'ясовувати вже по ходу. Дає свисток Ігор Пасхал, з того, на чому й зупинились, розпочинаємо. Вівчаренко вкидає за боковою, дальній удар і 3-0! Ось так гармата Олександра Тимчика. Напевно, 10 секунд не зіграли після поновлення матчу, як «Рух» пропускає третій м'яч. Шалений просто удар від Тимчика, ну і тепер вже точно можна говорити, що три очки від «Динамо» сьогодні нікуди не втечуть. Ще раз дивимося за вкиданням, Гармаш віддає передачу, там знову ж таки був рикошет, зрізка від футболіста «Руха»,
у штрафному. І дуже зручно м'яч ліг на ногу Олександру Тимчику. Ще раз дивимось, класно піймав. З невеличкого відскоку від газону прекрасно пробиває Тимчик. Потужний удар майже з лінії штрафного прошиває Юрія Паньківа. Не врятував капітан Руха від третього пропущеного. Можливо, був мінімальний дотик від Паньківа, десь зачепив трошки м'яч, але настільки потужно пробиває Тимчик, що без шансів. Голкіпер львівського клубу. 3-0 стає рахунок. Ну, не лише Буяльський сьогодні забиває за Динамо. Рух йде в атаку. Мисик. Передача до штрафного майданчика. Не пускає Сирота. Вибиває м'яч за межі поля. Дуже яскравим вийшов третій забитий м'яч у київського Динамо. Дуже хороший удар. В дотик, в темп, потужно. Все, яке потрібно, виконав Тимчик. Зараз кутовий від Руха на в'їзд до штрафного майданчика. Гармаш вибиває м'яч. Дальній удар. Забирає м'яч Нещерет. Ніяких проблем цей удар не склав для голкіпера Динамо. Забарний. Розігрують м'яч захисники київського Динамо. Сирота, Вівчаренко підходить далі по флангу. Вбиває вперед Сирота. Тут зараз трошки занервували футболісти Руха. Слюбик вибиває за межі поля. От показують нам, що Бойчук залишив гру. Або один момент у Бойчука вже в другому таймі, коли Бєсєдін невдало відіграв на суперника, відіграв власний штрафний майданчик. Там Бойчук з достатньо гострого кута пробивав, але врятував голкіпер київського Динамо. Довгий пас вперед від Забарного. Мисик. Тримає м'яч захисник Руха. Мисик. Довга передача вперед. Нещерет. Ну, перший на цьому м'ячі. Ну, трошки засильна передача. Не встигав там нападник Руха. Сидорчук. Як зараз на замасі прибирає одного суперника. Сирота. Вівчаренко. Гармаш повертає назад. Шепілєв. Забарний на правий фланг. Тимчик в опорну зону віддає. Трошки занадто Сидорчук зараз. Дуже ефектно намагався віддати передачу, але втратив м'яч капітан Динамо Климчук. Караваєв та Андрієвський там готові вже вийти на заміну у київського Динамо. Сидорчук віддає капітанську пов'язку. Саме замість нього вийде Олександр Андрієвський. Ну і Буяльський отримає її. Не Циганков, тому що Циганков також йде на заміну. Караваєв міняє 15-ку Динамо. Ну а замість Сидорчука виходить номер 18 Олександр Андрієвський. Передача вперед. Вибиває м'яч Сирота за межі поля. Показує там ще раз титр заміни. Зараз Рух атакує, але заблокований удар. Зовсім небагато часу отримують Андрієвський та Караваєв у цьому матчі. 85-та хвилина. Кутовий для львівського Руха. Остап Притула виконуватиме корнер. Навішає Притула воротарський. Нещерет забирає м'яч на виході. Забарний. Діагональ на лівий фланг. І точне переведення на Шепілєва. А Шепілєв прибирає суперника. Шепілєв бере паузу, півзахисник Динамо. Вівчаренко дістає м'яч на фланзі. Гарма, знову Шепілєв. Забарний. Тимчик. Зберігає зараз м'яч у київського Динамо. Неточний пас на лівий фланг. Дійсно Руніч теж бачимо з'явився на полі. 99-й номер. Олександр Тимчик.
у цьому чемпіонаті свій перший м'яч. Забиває правий захисник «Динамо». І вже 4 голи на рахунку Віталія Буяльського в УПЛ. І він наразі є найкращим бомбардиром команди Луческо у цьому розіграші. Климчук повертає м'яч назад. Дідик грає через голкіпера. Третій пропущений м'яч зовсім приглушив всі емоції футболістів Руха. Насправді тільки поновили поєдинок, декілька дотиків і м'яч влітає у твої ворота. Після такого важкувато психологічно повернутися. Але спробує команда Кучука, бодай один м'яч у відповідь забити. Мисик. Протихід віддає передачу, але ледь не вдалося вибороти м'яч. Зараз Карабіну попереду. Нещерет далеко вибиває на чужу половину поля. Динамо свою атаку розвиває. Пішов вперед Андрієвський, віддає пас до штрафного майданчика на Ваната, але Ваната випереджає захисник Руха. Знову стандарт для команди Луческу. Розіграв Андрієвський з Караваєвим. Буяльський чекав, там ніхто не перекривав Віталія. Караваєв під ліву, не буде лівою навішувати захисник «Динамо». Буяльський дає назад, трошки незручний пас. Тут розбираються захисники, Сирота повертає на Нещерета. Вівчаренко. Буяльський пропускає, залишає зараз Ванату, є поруч Гармаш. Ванат сам йде до штрафного, Ванат під гострим кутом пробиває Паньків перед собою, але не встигає. Буяльський цього разу не встигає. Віталій знову зіграти на добиванні. Дуже сміливо Ванат пішов до штрафного майданчика. Забарний. Сирота, далі на фланг. Вівчаренко повертає на захисника «Динамо». Шепелєв. Шепелєв заробляє штрафний удар. Півзахисник киян. Повертався Карабін на власну половину поля. І саме Карабін порушує правило проти вісімки «Динамо». Ну, ще раз удар Ваната показує нам. З непростої позиції пробивав Ванат, але той факт, що власне вийшов на ударний простір, вірвався на швидкості, ось що варто відзначати. Зараз знову порушення правил. І знову проти Шепельва. Між іншим, Климчук зараз штовхнув просто під потяг. Шепельва штовхнув на велетня сапугу. Андрієвський не дійшов таки до нього м'яч. Зараз у підкаті вдається вибити львів'янам. Лунчук відіграв у центр. Діагональ ліворуч і перехоплює Тимчик. Зараз м'яч залишається у Руха. Вже немає такої динаміки для контратаки. Знову переведення на правий фланг. Роман. Непогано обігрався з партнером. На фланзі є навіс до штрафного на дальню стійку. Тут Тимчик знімає м'яч. Караваєв вибив по флангу вперед, але тут чи встигне першим гравець «Динамо»? Спливає основний час у нашому матчі. Цікаво, за такої ситуації, скільки додасть Ігор Пасхал. Перед 2 хвилини, додав арбітр. Втрачає м'яч Ванат, але порушує правила. Зараз його партнер по команді Андрієвський чіпляє суперника. Друзі, заряджайте на перемогу свої улюблені команди разом із нашими партнерами «Парімач».
Дідик. На правий фланг переведення м'яча. Неточний пас. І зараз вже і у руха немає як такого бажання йти вперед. Чи то вже просто немає психологічних сил після третього пропущеного м'яча. Гармаш підхопив на фланзі. Буяльський. Караваєв праворуч отримає передачу. Тимчик мчить на високій швидкості, віддає Караваєв до штрафного. Тимчик зупиняється, прострілює низом, але невдалий пас. Караваєв, щоправда, м'яч підхопив. Буяльський. Шепелєв. Шепелєв, від нього закидання вперед. Тут відбивається рух. Зараз здорово вдається корпусом відіграти. Климчук розпочинає контратаку команди Кучука. Климчук прибирає м'яч. Переводить у центральну зону. Тут є простір, але не вдається віддати пас вперед. Спроба номер два. Знову Климчук тягне м'яч. Мисик. Мисик подає під удар, але зараз один одному завадили футболісти руха. Там Руніч йшов на м'яч, і також Притула намагався в дотик пробивати. Руніч у штрафному. Руніч прострілює, але м'яч виходить за межі поля. Ну і дає фінальний свисток на цьому Ігор Пасхал. 3-0. Динамо перемагає. Львівський рух, дубль Віталія Буяльського. Потім достатньо тривала перерва через повітряну тривогу. І після повернення буквально на... Ну, там цікаво, на якій секунді навіть забив Тимчик після того, як поновилась гра на 80-й хвилині. Бачимо, захисник «Динамо» забиває останній м'яч у цьому поєдинку. Команда Луческо здобуває 3 очки і отримує дуже важливу перемогу у цьому чемпіонаті. Рух не зміг створити великих проблем київському «Динамо». Так, перший тайм до пропущеного м'яча намагалась команда Кучука плюс-мінус стримувати атаки суперника, але свої голи кияни таки провели у цьому поєдинку. Залишають швидко команди. Ну і, друзі, ми завершуємо нашу трансляцію. Дякую, що були з нами. На все добре. Челсі та Перемач представляють. Сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Парімач.